Друзі, вітаю. Дякую, що ви з нами. Наш ефір триває. Найближчі дві години для вас в цій студії працюють Олексій Гуман, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру. З приходом похолодання Росія може відновити атаки на енергетичну інфраструктуру України. Про це, зокрема, говорить речниця оперативного командування «Південь» Наталя Гуменюк. Вона каже, що росіяни продовжують нарощувати виробництво зброї, хоча й не у тому масштабі, що раніше. Росія здійснила не одну масштабну терористичну атаку проти цивільної інфраструктури України за останній місяць. Наймасованішої атаки з повітря ворог завдав 29 грудня напередодні Нового року. Українська протиповітряна оборона тоді збила 87 російських ракет та 27 ударних безпілотників. Усього 114 цілей із 158. Росія атакувала житлові квартали, об'єкти критичної інфраструктури, промислові, військові об'єкти. Жорстокий обстріл приніс 32 жертви, але після цього ворог не зупинився. Україну накрило масованою атакою також 2 та 8 січня. Про наслідки, причини будемо говорити сьогодні з Костянтином Криволапом, авіаекспертом. Вітаємо, пане Костянтине. Вітаю вас. На вашу думку, яка взагалі була мета? Так, ми бачили, що атаки по інфраструктурі, по критичній, вони ось таких наслідків, як минулого року, трагічних не принесли. Так само у ворога, не знаю, чи залишилася ще надія на те, що, не знаю, там, як вони сподівалися, люди будуть виходити на якісь протести з вимогою до влади, наприклад, там, йти на якісь перемови, адже, мовляв, неможливо жити під цими обстрілами. Нема такого. Так, тоді навіщо витрачати таку кількість ракет, грошей тощо для ось такого терору, зокрема житлових кварталів? Ну, окрім терору і психологічного впливу, що ще можна очікувати від росіян? Ми бачимо результати, ми бачимо тільки жертви, ми бачимо тільки руйнування, знищення наших людей, знищення майна цих людей. Це виключно терористичні такі дії. Тому що якщо брати військову логіку, то якось вона не складається. І не складається вона і в полозі першої атаки, і другої атаки, і третьої, ну я маю на увазі 29-те, друге, восьме, щось воно не складається. Пане Костянтине, ви кажете про логіку, хіба може у ворога, з яким ми маємо справу, бути бодай якась логіка? Ну але ж ціль, мета у нього точно є. Як ви гадаєте, яка ця ціль була? Я вважаю, це виключно психологічний вплив на наше населення, це руйнування, це тиск на наш мозок. Але українці чомусь не такі. От це у них не Одеса, Київ, Харків, Дніпропетровськ, Кременчуг, Кривий Ріг. Всі страждали, але ніхто не кричав, що «О Боже мой, караул, що робити?». Пане Костянтине, от якраз про цілі, так, найбільших атак зазнав Харків, зокрема, Київ, так. Ну, якщо про столицю, я думаю, тут зрозуміло і певно, що це певна така ідеологічна ціль. Чому Харків, скажімо так, під постійними такими обстрілами? Просто оця відстань невелика і найменша вірогідність взагалі збити якісь ракети? Чи можете пояснити, чому дістається найбільше от саме харків'янам? Ну, по-перше, великий запас ракет С-300 і С-400, які є у росіян, там на початку гарячої фази там їх було майже 5 тисяч. Вони багато били, намагаючись збити наші літаки. І потім вони придумали цю ідею, як С-300 застосовувати проти... Тут навіть не може йти мови про військові об'єкти. Тому що коли С-300 стріляє як балістична ракета, будучи сама зенітною ракетою, то вона не може точно уразити жодну ціль. І коли вона взривається, вона працює як фактично такими шариками, воно пуляє, тому що коли зенітна ракета вражає якийсь літаючий апарат, то він вражає його цим хмарою цих уламків, цих шариків, які б'ють. І це приводить до великих руйнувань. Ну, я вже не кажу про саму вибухову хвилю, яка при цьому розпространяється. А Харків знаходиться, ну це дуже велике місто. Там дуже багато і промисловості, і людей. І він знаходиться фактично 40 кілометрів від кордону. Ну, симетрично Белгород. Белгород десь також від кордону на такій відстані знаходиться. І тому для цих варварів
це ну така і ресурс є, самі ракети С-300, і ціль така, яку дуже зручно вражати. Це єдина логіка, яка в цьому є. Це не військова протидія, це не військові дії. Це кошмар населення. Пане Костянтине, можна тоді давайте, якщо справді слідувати логіці, бодай якісь, і відстежити тактику, яку сповідує ворог, особливо, от, давайте до прикладу візьмемо 2 січня, обстріл 2 січня. Тактика, яку він наслідує, це спершу запускає, я так розумію, безпілотники, аби виснажити нашу ППО, потім б'є ракетами. Ви відстежуєте якісь зміни, можливо, в поведінці ворога? Він, не хочеться сказати, що він став мудрішим, але хитрішим за 2 роки повномасштабного вторгнення точно. Я згоден з вами, але я ще взяв би, починав би з 29-го, тому що треба аналізувати так, всі наймасованіше за останні місяці так атака на Україну. Да. От атака 29-го. Давайте от просто відслідкуємо кількість крилатих ракет, кількість Су-95, які піднімалися, те, що вони змогли підняти в небо, і те, що залишилось на останню атаку 8 січня. Перша атака 29-го, Ту-95, в кількості там 20 машин, це майже ну, половина того, що в них є. Підіймаються в повітря, несуть на собі там десь близько 4-5 ракет. Це для них майже, так вони можуть брати 8, а так вони брали 4-5. Літачки старі, вони вже не так можуть на себе тягнути, їх треба там вже берегти, тому що вони вже 30 років як не випускаються. І вони летять і випускають 90 ракет. З них 87 ми збиваємо. Тут калькулятор не треба мати в руках, щоб зрозуміти, що крилаті ракети ми вражаємо. Ну, те ж саме з шахедами, але тут цікаво саме відслідковувати Ту-95. Друга атака, 2 січня. Вже вилітає не 20, а вже вилітає тільки 16 Ту-95, які несуть значно меншу кількість ракет, вони вже 4-5 на собі не несуть. Вони пуляють ці ракети. Ми їх теж там майже все збиваємо, там дуже високий рівень ураження. І атака 8 січня, знову ж беру, порівнюю по Ту-95, вже вилітає 11 літаків, 29-го, не пам'ятаю, було 20, 8-го вилітає тільки 11. Ну, можна сказати, що там не всі пілоти змогли стати після їх Різдва на своє крило. Але факт, вони випускають всього 24 ракети. Всього 24 ракети. Але в цій атаці 8-го числа дуже велика доля балістики. Якщо брати взагалі всі ракети, то там було 51 ракета і 8 шахедів. 19 балістичних ракет було, і це складає майже 37% від цього ракетного залпу. Тобто таке враження, що з крилатими ракетами у них там або вони вважають, що недоцільно їх використовувати. Пане Костянтине, от власне так, чого вони зараз роблять акцент саме на балістиці? Чому в такій кількості стали її використовувати? Це про що говорить? От балістику ми вражаємо фактично над Києвом, тому що тут Київ захищений. Всі інші наші міста, вони не так захищені від балістики. Вся балістика, майже якщо вона не йде по Києву, вона проходить. І ця балістика, вона вражає те, що ми готуємось до прийому 16-го по аеродромам. Вони, ну, нема жодної атаки, щоб щось не залетіло в Старокостянтинів. Там кожна, що шахет, що все летить туди до Старокостянтинова. Ну і взагалі по іншим нашим аеродромам вони також намагаються. Вони намагаються вразити нашу інфраструктуру, але об'єктова інфраструктура, верніше, інфраструктура захищена в тому числі об'єктовим ППО. Це не може збивати балістику, але ми за цей рік наші
енергетичні компанії, ну, таке враження, що вони добре підготувалися, тому що серйозних відключень мереж не було. Такого, як минулого року, такого нема. І все інше, що літає, оця велика кількість Х-22, 8 ракет, такого ще я не пам'ятаю, щоб вони запустили 8 Х-22. Це дурна велика ракета, але це тонна вибухівки, яку, навіть якщо збивають, вона все одно сипеться на голову. Тобто вона приносить велике руйнування, але руйнування не військової інфраструктури. Військові інфраструктури від цього захищені. Чисто цивільний, чисто наводити жах. От ви пам'ятаєте оцю ракету, після якої Арестович підав у відставку, це ракета по Х-22 по Дніпру. Так. Просто був знесена півбудинку. Тобто це не для військової цілі. Тому я кажу, що всі ці заходи для того, щоб ми почали, грубо кажучи, психувати, щоб ми вимішували ці роздратування один на одного. І тому я там наше населення прошу, давайте будемо більш спокійними, будемо більш розумними, будемо краще розуміти, що вони хочуть з нами зробити. От, власне, про те, що треба пам'ятати і берегтися. Давайте далі. Ну, наприклад, от кинжалом, щоб долетіти до будь-якого міста України, потрібні загалом лічені хвилини, як порахували аналітики, за даними з відкритих джерел, найбільше часу, щоб пройти в укриття або скористатись правилом двох стін, мають жителі Закарпаття. Ну, логічно, в них на це є трохи більше 6 хвилин. До Львова кинжал, наприклад, долітає за 5 хвилин, а до Києва – за 2 хвилини. Найменше часу, звісно, у харків'ян трошки більше хвилини. Нагадаю, Росія запускає балістичні ракети типу «Кинджал» з літаків «Міг-31К». Їх на балансі країни-агресорки 6, і кожен може переносити щонайменше по одній ракеті. Ну, от якраз про кинджали можемо поговорити далі детальніше. В принципі, міф про неможливість збиття цих гіперзвукових ракет ми зруйнували наші військові сил протиповітряної оборони за допомогою західного озброєння зруйнували ще давно. Олексій Гетьман, військовий оглядач, учасник російсько-української війни, майор запасу, долучається до нашого ефіру. Пане Олексію, вітаємо. Вітаю вас. От якраз про ці результати. Так, під час однієї з останніх атак усі 10 з 10 гіперзвукових ракет «Кінжал» вдалося збити протиповітряній обороні. Загалом, от про цю динаміку, так, ну, ми бачимо, що разюча відмінність між минулим роком і цим щодо результативності нашої протиповітряної оборони. Наскільки ця динаміка от за 2023 рік змінювалася, так, на якому ми зараз рівні, от, і які в нас наступні кроки, куди нам рухатися, скажімо, розуміємо, що є куди зростати. Ну, звісно, те, що ми можемо збивати кинджали, росіяни ж, коли до того, як вони почали її використовувати, або використовували, поки нас ще не комплекси противоракетної оборони, такі як «Сам-Пті», такі як, звісно, «Петріот», вони казали, росіяни, що цю ракету неможливо збити ніякими засобами протиповітряної оборони. Ну, з'ясувалося, що ми можемо збивати 10 за один приліт, так би мовити. Тобто це, ну, по-перше, це дуже непогана реклама засобом протиповітряної оборони наших партнерів, протиракетної оборони, тобто «Петріотам». По-друге, це ще раз викрила брехню росіян про те, що в них якась там суперзброя, яку неможливо, проти якої немає ніякої протидії. Ну, до речі, в них там теж почались проблеми. Люди, які розробляли цю ракету «Кінжал», вони знаходяться зараз, якщо, ну, це правдива інформація, під арештом чи просто під слідством, тому що ті дані, які вони передавали, тактико-технічні характеристики і їхні можливості цієї ракети не відповідають дійсності, і вона може бути знищена. Що нам треба, щоб ще більше їх знищувати? Повністю закрити всю Україну зенітно-ракетними комплексами ми не зможемо, тому що, ну, так воно не робиться взагалі в світі. Поляни чи ліси, там ніхто не захищає від ракет, захищаються тільки важливі об'єкти, ці або великі, ну, просто міста, або якісь важливі стратегічні об'єкти, військові об'єкти, енергетичні, атомні станції. От там, да, там ставляться засоби, потужні засоби ППО. Вони так локально розміщуються навколо важливих об'єктів. Тому от інколи є така думка, що треба закрити все небо, ну, це не треба, стільки комплексів. А от, ну, пане Олексію, ми тільки озвучували кількість хвилин, яка є у жителів
того чи іншого міста для того, щоб, ну, в теорії там спуститися в укриття, так? І от ми говорили про те, що у харків'ян, наприклад, на це лише трохи більше хвилини, якщо запускають кінжал. Просто для наших глядачів поясніть, наприклад, ми отримували додаткові комплекти там Patriot, да, ці системи. Якщо встановити, наприклад, Patriot неподалік такого мегаполісу, як Харків, який знаходиться, ну, неподалік від кордону, чи буде він там дієвим, чи, скажімо так, от у цій місцевості кінжалам, ну, на жаль, протидіяти нема чим, навіть за умови там Patriot? Буде. По-перше, ми встигаємо швидко. Ну, ви знаєте, от коли оголошується повітряна тривога, то вона оголошується, коли міг тільки піднявся в повітря. Це означає, що ми бачимо і знаємо, коли він взлетів, де він знаходиться, де в нього зона бойової роботи, так звана, де він буде запускати ракету. Тому так, дійсно, це лише хвилина, але це не означає, що в нас є хвилина на те, щоб на нього відреагувати. Ми вже за ним слідкуємо, наша станція його відсліджують, і коли буде запуск ракети, то нашим засобам, бойовим розрахункам вистачає часу для того, щоб цю ракету ворожу знищити. От попередній спікер казав, що все одно там він наводив приклади ракети Х-22, яка дуже потужна, там 950 кг вибухівки, майже тонна. І уламки в будь-якому випадку можуть потрапити на місто, де, ну, куди ця ракета спрямовувалась. Ну, на жаль, цього уникнути, ну, вкрай важко, майже неможливо. Але я правильно розумію, ви, що ми маємо акцентувати, аргументувати для наших західних партнерів, от дивіться, так, після такого терору масованого, знову, зокрема, говоримо не лише про Київ, а от, наприклад, про той самий Харків, який знаходиться ближче до Росії, за умови постачання нових комплексів Patriot, це місто можна захистити, так? Ну, скажімо, убезпечити, ну, наскільки це можливо за допомогою цього комплексу? Так, ну, звісно, знаєте, уламки, вони завдають шкоду, но ми вже розуміємо, що сама по собі ракета, вона задасть ще більше шкоди, ніж уламки. Набагато більше. В них там впали декілька ракет на територію Російської Федерації, і ми бачили, там ледь не все село знесло від того, що вибухнула ця ракета. Тому аргументація, ну, це серйозна аргументація. Можна просто нагадати, що ми чекаємо там рішення Конгресу Сполучених Штатів про постачання нам певних коштів, ну, нам, і Ізраїлю, і Тайваню. От це ці три країни, ну, дві країни і Тайвань, вони знаходяться під постійною увагою наших засобів масової інформації, наших людей, засобів масової інформації. Так, наприклад, чим я про це почав казати, що, наприклад, в Тайвані теж є засоб протиповітряної оборони, там теж є Патріоти. Тільки от там Патріотів є в кількості 51-50 штук. Тобто у нас це, ну, ще й ми не говоримо про різницю в площі самої території. Площа, да, це як, знаєте, на одну нашу, наприклад, там Донецьку область було б 50 Патріотів, ну, звісно, тут нічого не прилізло. І тим більше, що їх прикриває ще авіаносна група Сполучених Штатів Тайвані, які можуть теж перехоплювати ракети, які атакують. Тобто він захищений дуже щільно. Нам треба більше таких комплексів. Розмова про те, що їх не так багато в світі, що там все дуже коштовно, ну, це не більше, ніж розмови. Їх вистачає. Якщо в Тайвані 50, то якось десь вони знайшлися. Тому так, нам треба переконувати, наводити аргументи нашим партнерам, що для захисту, особливо тих регіонів, які знаходяться неподалік від місту пуску цих ракет, це ж не обов'язково тільки кінжали. Це може бути Іскандер, які знаходяться теж неподалік від Харкова. Їм час підльоту, ну, не хвилина, там декілька хвилин, але все одно це замало. І якщо немає надійних засобів саме протиракетної оборони, то, простіше кажучи, Патріотів та Самті, то боротися з цими засобами нападу, іншими засобами протиповітряної оборони, там С-300 чи Буковськими, чи іншими. Ну, просто ми не то, що ми не здатні, ці комплекси не здатні перехоплювати такі ракети. От чому проблема. Я нагадаю, що з нами на зв'язку також Костянтин Криволап, авіаексперт. Пане Костянтине, якщо заговорили про Патріоти, то, наприклад, на прикладі того ж Харкова, скільки їх потрібно для того, аби місто почувало себе в безпеці? Харків по території він більший, ніж Київ. Так. Хоча там менше населення, але по території він більший. Я не знаю, як порівняти площу Тайваня і Харкова, але шановний пан Гетьман каже, що
там 50 на Тайвані ракет, комплексів в Петріот. Ну, мені видається фантастичною ця цифра, насправді, так. Ми розуміємо, що 50 комплексів навряд чи... Це дійсно так. Це дійсно ми так. Побачимо там близько 280 пускових установок, тому що один комплекс Петріот входить від 4 до 8 пускових установок. Тобто це така, знаєте, як риболови під час нересту стоять і ловлять. Тому забагато цих систем не буває. Але, ну, скажімо, якщо там буде 3-4 системи, то це буде зовсім непогано. Я думаю, що це такого навіть не буде, тому що це буде дуже, дуже добре. Ну, я згоден з іншим нашим спікером, з паном Гетьманом. У нас 46 стоїть ОТРК «Іскандер» уздовж нашого всього північного кордону. Вони можуть стріляти цими «Іскандерами» М і по Києву, і по Чернігову, і по Житомиру, і, ну, 500 кілометрів дальність вони можуть доставати. Їх там, мабуть, не так багато, тому що, ну, «Іскандер» і «Кінжал» – це «Іскандер-М» і «Кінжал» – це одна та й сама ракета. Ну, там трохи різниця пов'язана з тим, що одна на землі стріляє, а інша там з повітря запускається. Але це одна і та ж система. І їх випускається в місяць дуже невелика кількість. І оці залпи, які вони робили за ці останні три атаки, вони майже свій трьох-чотирьохмісячний виробничий запас вони використали. І я не думаю, що там залишилось кількість іскандерів і кінжалів, яка дозволяє їм там в тому ж темпі стріляти по нашій території. А що це може означати, якщо ви припускаєте, що 3-4-місячний запас вичерпано? Чи це означає, що вони припинять і обстрілювати масованими атаками Україну, і ми побачимо таку активність їхню пізніше? Чи, можливо, просто вони будуть використовувати інше озброєння, пане Костянтине? Ну, ось дивіться, по шахедам. Вони 250 шахедів в місяць десь виробляють. Ну, на цьому заводі в Єлабі. І десь 250-300 вони отримують від Ірана. І таким чином у них місячна потужність десь на 500 шахедів є для того, щоб здійснювати ці атаки по нашій території. І це підтверджують ті дані, які проаналізуємо там з вересня, десь 480-460 в середньому вони в місяць запускають. Те ж саме стосується балістичних ракет, тому що, ну, С-300 і С-400 – це теж балістика, але, скажімо, не така точна, як може бути. І якщо порівнювати «Іскандер-Кінжал», то вони намагаються, як і з шахедами, підвищити свою потужність за рахунок Кореї. І оці перші повідомлення про те, що вони використовують ракету КН-23 північно-корейську, вони таким чином, мабуть, мають можливість збільшити свій потенціал саме в балістичній частині для нападу на нашу територію. Угу. Дякуємо, пане Костянтине. Костянтин Криволап, авіаексперт, був разом з нами. Відпускаємо вам. Вдячні, що приєдналися до нашого ефіру. Дякую. На все добре. Пане Олексію, неспокійно останнім часом, особливо на фоні ось цих масованих обстрілів в Росії, так, особливо на території Білгородщини. І хоча окупанти звинувачують в цьому Збройні сили України, наші військові звинувачення відкидають і акцентують на тому, що ті вибухи, які лунали, скажімо, під час яких, зокрема, загинули і цивільні люди, це все наслідки роботи, зокрема, протиповітряної оборони ворожої. Пропоную зараз взагалі поговорити, наскільки нам на руку, і які взагалі, ну, для нас плюси є от в цій дестабілізації на території сусідньої від Харкова ворожої області, так, і які там, знову ж таки, можуть бути причини, ну, з того, що там час від часу останніми днями, просто ледь не щодня, виє повітряна тривога. Ну, наскільки це небезпечно для росіян, ну, хай це буде максимально небезпечно. Багато ми вже говорили про те, що треба переносити війну на територію Росії. Ми вже пам'ятаємо, що крилату фразу про те, що кожна країна, яка починає агресивну війну проти іншої країни, має розуміти, що рано чи пізно війна прийде на її територію в тому числі.
І наше головне управління розвідки, ну, Генеральний штаб Служби безпеки України неодноразово наголошували, що треба поступово, але неуклінно переводити війну на територію Російської Федерації. От саме Білгород – це і є та частина цього задуму, щоб війна відбувалася на території Російської Федерації. Ну, наскільки це важливі об'єкти, треба розуміти, що ми атакуємо не місто Белгород, а ми атакуємо Литовище, яке знаходиться неподалік. Ми атакуємо їхні склади з паливно-мастильними матеріалами, ну, все, що пов'язано з їхнім підживленням їхніх збройних сил. Тому такі дії, ну, в нас вистачає. У нас вже почалось масове виробництво наших дронів камікадзе. І я впевнений, що їх буде до мільйона, як на це наголосив президент Зеленський. Тому такі атаки будуть поширюватись. І ми будемо і далі рухатись далі. Я впевнений, що є багато об'єктів в Москві безпосередньо, в інших містах, де ми маємо нищити. Ми маємо нищити їхнє виробництво, маємо нищити їхні склади, ну, все, що пов'язане з російською армією. І саме головне, що це цілком законні цілі, згідно всіх міжнародних законів, ми маємо право атакувати військові об'єкти, де б вони не знаходились. На території Російської Федерації, на тимчасово окупованих наших територіях, хоч в Антарктиді. Це не має значення, якщо ті об'єкти є військовими і військовими об'єктами країни-агресора, ми згідно всіх міжнародних законів маємо право робити по них, завдавати по ним удари. Ну, що ми робимо? Шкода, що ми завдаємо удари безпілотними літальними апаратами, а не нашими далекобійними ракетами. Ще було б чудово, щоб наші були далекобійні балістичні ракети. Але я думаю, що незабаром це теж станеться. Долучаємо до нашого ефіру Олену Вострову, політичного психолога. Вітаю. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава. Пані Олено, от ми говоримо про ситуацію в Білгороді, так, останнім часом там дуже гучно, і я вже чув тезу, що, ну, можна, наприклад, уявити, що ось ці вибухи на території Росії, так, які час від часу лунають в різних містах, це, в принципі, ну, в теорії, так, це може бути така історія, інспірована, зокрема, і самою Росією, задля того, щоб в них було більше аргументів протидіяти постачанню нового озброєння для України. Мовляв, дивіться, в них от є наявні якісь види озброєння, і вони атакують нашу територію. А ви пропонуєте, мовляв, їм ще і більш далекобійну зброю значить, постачати. Вони тоді точно там будуть бити там, по Кремлю, по Москві тощо, по мирним громадянам. Да, от така в них є теза. На які кроки, на вашу думку, може піти Росія, зокрема, в протидії власному населенню? Ми пам'ятаємо 99-й рік, коли Путін з ФСБ підривав багатоповерхівки, зокрема, в Москві. Так? Чи можуть бути ось такі кроки, направлені на власне населення, задля того, щоб мати більше аргументів проти постачання нових озброєнь Україні? Ну, звісно, Росія завжди використовує все, що тільки може, для того, щоб таким чином послаблювати нашу позицію. Зараз, тим паче, йде така дуже широка інформаційна кампанія з приводу послаблення допомоги Заходу саме Україні. Тому вони вдаються до дуже різних методів, і я не виключаю, що до таких методів вони також можуть вдаватися. Але я теж хочу наголосити на тому, що ми маємо повне право за всіма міжнародними стандартами ведення війни переносити війну саме на територію ворога, як це зазвичай робиться за звичайними правилами війни, і бити по його логістичних вузлах, бити по його інфраструктурі військовій, бити по тим же заводам, чому б нам не вдарити по тій же Алабузі, де зараз будуть виготовлятися шахеди дуже масово. Тому мені здається, що Росія буде протидіяти цьому на своєму рівні, а ми маємо своє робити і доводити в світовій спільноті, що нам потрібна якісь гарантії безпеки, і ці гарантії безпеки якраз вони полягають в тому, щоб бити по військово-промисловому комплексу Росії, щоб унеможливити вже на самому старті запуск тих же ракет. Тому я думаю, що тут якби ми маємо працювати зі своїми наративами для західних аудиторій і, звісно, протидіяти російським таким чином. Пані Олено, як кінцевий споживач цієї політики Кремля, на вашу думку, буде сприймати отаку тактику ворога бити по своїм же, аби і вони боялися, і інші не наважувалися? Ми побачимо, бодай якесь зрушення в головах росіян. Хочеш спойлер?
Підозрюю. Я на це не сподівалася. Ніякого зрушення в головах росіян поки що на горизонті не передбачається, тому що пропаганда настільки потужно працює, що там дуже мало що зміниться. Я думаю, і до того ж у нас немає такої потужної інформаційної кампанії, яку ми проводили саме на території ворога. Тобто, якщо ми говоримо про те, що нам потрібно переносити війну на територію ворога, то її інформаційний компонент нам теж треба переносити. Нам треба створювати ці інформаційні кампанії, які будуть бити по головах ворога, так само, як ракети будуть бити по їхніх військово-промислових комплексах. І у нас поки що таких інформаційних кампаній немає потужних, оскільки дуже важко отримати точку входу саме в російське суспільство. Воно доволі, скажімо так, ці точки входу доволі обмежені. Але я думаю, що ми працюємо над цим і, в принципі, маємо тільки посилюватись. Пані Олена, а якби вам запропонували написати оцю от стратегію того, як потрібно діяти інформаційно на території ворога, то що б це могли бути за акції, що це могли бути за інформприводи і механізми? Ну, це можна з різних сторін заходити, це вивчити треба вісі розколу, які є в цьому суспільстві, розколювати їх саме по цим вісям. Це також треба сіяти смуту і, це їхня улюблена, так, там, тоска, печаль, що все безполезно, що, і переводити, зрештою, їх з наративу освободителя в наратив окупанта. Їм треба показувати, що вони нічого не освобождаються, не їхня земля, а що вони є окупантами, вбивцями і нацистами. Ну, тобто, оцей сур потрібно зробити в їхніх головах. Але починати треба, звісно, не цього, бо психіка зазвичай дуже сильно чинить супротив цьому, тому що, як усвідомити, раптом, що ти окупант, що ти вбивця, насильник, грабіжник, це дуже важко. Але поступово, в принципі, сам процес денацифікації, він вже має починатися. Він вже має починатися саме з України туди йти, бо там денацифікація ніколи не почнеться, і ми маємо це робити. Тому, в принципі, дуже класна вість розколу, це коли от ці зеки, наприклад, у них ж ця культура доволі АОЄ, це їхня розвинена, от саме зеки, які страждають від того, що якісь там не росіяни, скажімо так, йдуть за їхніми спинами і просто їх розстрілюють, женуть їх в атаку, і все це так незрозуміло для чого, а в чому сенс цього, і все так безсмисленно било. Тобто десь приблизно в такому, як ключі присного. Ми можемо згадати, насправді, роки після Другої світової, коли світ переміг цивілізований нацистську Німеччину, і тоді німців, навіть цивільних німців, які підтримували Рейх і дії Гітлера, їх, наприклад, давали їм в руки лопати і змушували викопувати загиблих, розстріляних євреїв, ромів, інші національності. Водили в концтабори на екскурсії, і насправді їм тоді ставало зрозуміліше. Я не чула, щоб велася якась робота з військовополоненими. Нещодавно був один ролик, який я подивилася, де наші жінки, військовополонені, українки, розповідали про те, як з ними поводились, і як чинили над ними психологічне насильство, як обробляли їхні мізки там, на Росії. І в той час, коли був проведений обмін, наші жінки зауважили, що військовополонені росіяни йшли такі, знаєте, всі, нормальні, типу з чемоданчиками, навіть валізками там на колесиках, доволі задоволені, а наші військовополонені йшли забиті, голодні, обдерті і мали такий доволі пригнічений вигляд. То нам з військовополоненими, військовими саме росіянами треба працювати в цьому ключі, треба їх денацифіковувати, треба мати програму денацифікації і вже з ними працювати, щоб вони, повертаючись з нашого полону, доносили вже ту правду, яку вони тут відкриють для себе і дізнаються, там своїм на Росії. Бо мені здається, що такої масштабної і планової роботи з ними не відбувається. Пане Олексію, з нами на зв'язку ще Олексій Гетьман. От щодо якраз тих вибухів на території ворога, так? Чи можемо сказати, що є певна динаміка, так? Чи є певна тенденція, так? Де саме вибухає, так? Якщо це якісь дружні до України сили провокують ось ці вибухи, чи можна сказати, що вони обирають якось або точково, або б'ють конкретно по якійсь одній категорії, скажімо так, підприємств? Які цілі обираються? Так? Де зараз найгарячіше на території ворога? Цілі обираються, знов-таки, про те, що ми зараз розмовляємо, це військово-промисловий комплекс росіян,
це логістичні шляхи, це можливості виробляти зброю, це місця зберігання зброї, ну, всього, щоб певних технологічних якихось аспектів. Тому як вибираються цілі, ну, ви знаєте, ну, навряд чи вони вибираються так, що давайте щось підірвемо, а там як карта ляже. Ні, це обирається, це вираховується, які цілі найбільш нам потрібно знищити. Ну, ми розуміємо. Потім ці цілі розкладаються по полицях, тобто які, де ми можемо дотягнутися, де ми можемо дотягнутися нашими або зброєю, або нашими диверсійними групами. І от, виходячи з такого плану, цей план є. Головне управління розвідки, Служба безпеки і в Генеральному штабі ці речі погоджуються. Ну, не завжди вдається знищити те, що нам хотілося б знищити в першу чергу, але те, що можливо, де можемо там кусити, там ми це і робимо. І це методично, і воно буде поширюватися. Бо система, особливо наших диверсійних груп, ну, ми ж бачимо, за 1000, за 2000 кілометрів від нашого кордону відбуваються певні дії вглиб Російської Федерації. Ми розуміємо, що це навряд чи, ну, не навряд чи, що туди нічого не долітає з того, що ми маємо зі зброї повітряної, але наші диверсійні групи працюють, і я впевнений, що це буде поширюватись. От щодо диверсантів, пане Олексію, дестабілізувати в Росії ситуацію обов'язково. Наші диверсанти, от знову ж таки, це може ви зможете так привідкрити трошки завісу таємниці, так? Ну, ми розуміємо, що головне управління розвідки працює, це наші спецслужби таким чином діють на території ворога. Утім, наскільки я розумію, вони працюють із росіянами також. Ймовірно, отримувати якраз оцю інформацію про цілі майбутніх потенційних атак наша агентура може і саме від росіян. І отут цікаво, це можуть бути завербовані ці люди, які співпрацюють з українськими спецслужбами, бо вони розуміють там, скажімо так, ну, злочинність ось цих дій. Чи це банально гроші, чи це ідеологічна штука? От яким чином вербують оцих росіян, які ми знаємо, що передають інформацію з території ворога? Ну, якщо нам потрібно якусь людину завербувати, ми складаємо його психологічний портрет, і ми можемо побачити, що саме на нього може вплинути. Чи це може бути ідеологічна складова, це може бути чисто фінансова складова. Ну і треба ж розуміти, що не тільки завербовані росіяни там працюють на нашу користь, наше підпілля там ніхто не відміняв, наші розвідники там як були, так і є, і наші диверсанти там, вони можуть знаходитись на території Росії, ну, вже не перший рік. Чомусь дехто думає, що для того, щоб зробити якісь дії, щось підірвати, там якийсь об'єкт в Російській Федерації, треба там через кордон якось проповзати, потім там повзти там 1000 кілометрів по лісам, ні, тягнути з собою вибухівку. Це так воно не працює. По-перше, ці люди там вже мають знаходитись тривалий час, вони мають примількатися, не звертати, щоб на них не звертали увагу місцеві люди, щоб ніхто не знав, що це наші співробітники. Ну і до того ж, що саме головне, багато хто запитує, як там можна на таку велику відстань провести вибухівку. Невже там нічого не контролюється, невже там можна проїхати по дорогах і вести там в багажнику якусь бомбу. Ну, просто ніхто, мало хто знає, що якщо людина розуміється на хімії, скажімо так, то ті речі, які продаються в аптеках, в магазинах побутових товарах, в інших таких відкритих торгівельних мережах, їх вистачає, якщо грамотно їх скомпонувати, то можна зробити бомбу, ще раз, купуючи все в звичайних магазинах та аптеках. Тому тут не є проблема. Пані Олено, можна вас запитати як психолога, якщо вже згадали про цей портрет психологічної людини, яка готова співпрацювати, ефективно співпрацювати з українською розвідкою, зокрема, на території ворога, на території Росії, що це за люди? Який, зрештою, їх портрет? Ну, це теж треба вивчати. Зараз я просто згадую епізод, коли жінок десь середнього віку побували для того, щоб вони підпалювали, робили коктейлі Молотова і кидали їх в військомати російські, воєнкомати. І ви, напевно, пригадуєте цей портрет. Тобто це такі довольні жінки, якби середнього віку, які просто говорили про те, що на їхні банківські картки хтось полює, і цей хтось сидить в тому військовому,
треба туди закинути там коктейль Молотова. І вони це робили. Ну, тобто шукати потрібно вразливі категорії людей, які дійсно будуть мати якесь болюче місце, за яке можна буде вчепитися, і яким, через яке можна буде маніпулювати, і таким чином їх спровоковувати на певні дії. Звісно, це не буде прямим текстом там розказуватися, що ти там підеш туди і підірвеш того-то, але це, в принципі, говорить, ну, якби буде певний алгоритм зрозумілий для цієї людини, і яку будуть або за, скажімо так, за гроші, тобто вона захищає свої гроші, як ці жінки, або це буде їх чіпляти за якийсь страх, або це буде їх чіпляти за якусь там бажання помсти, або ще чогось. Ну, тобто, якщо це, наприклад, айтішники, це знову-таки можуть бути або гроші, або страх, або якісь компромати. Ну, в принципі, те, що використовують росіяни, коли вони вербують, це в основному ці три компоненти. Це страх, це гроші, якась ідеологічна може бути також підґрунтя для цього всього. Ну, і оця російська ідентичність. Таким чином, я думаю, ми теж можемо діяти і на Росії, і вивчати їхні верстви населення, і таким чином там вербувати тих людей, які будуть цим займатися, саме підривом якоїсь стабільності всередині Росії. А взагалі ідея про те, щоб там кожна народність розбудовувала в Росії свою ідентичність, це доволі перспективна ідея, це те, що має призвести до розвалу Росії, і я думаю, що тут має випрацьовуватися дуже ретельно така ґрунтовна стратегія про те, як ми маємо це робити, як ми маємо саме які процеси маємо ми запустити на Росії, щоб зруйнувати цю імперську ідентичність росіян і саму імперію розвалити. Пане Олексію, якщо говорити про крутів там, називаємо їх так, то на території Росії, то, звичайно, не можна і варто говорити про крутів тут. 2 січня показало, коли прилітало по складах, що прилітало не просто так. Ми не говоримо, що це за склади, але там гинули люди, і склади мали суттєве значення насправді і для цивільних, і для військових. Швидше за все, ми припускаємо, експерти припускають, що це було не просто так, хтось наводив. На 2-му році війни, наскільки оця агентурна сітка Росії може ще бути досить широкою в Україні, на вашу думку? Ну, ви знаєте, казати про ті нальоти, які були на важливі наші об'єкти, в тому числі військові, там багато є чинників, які нашкодили. Навіть деяка відкрита інформація нашкодила нам і дала можливість росіянам спрямувати точні удари туди, куди вони планували. І не все ми змогли перехопити, і деяку шкоду вони нам завдали. Скільки кротів працює в нас? Ну, я думаю, що велика кількість, більше навіть у відсотковому відношенні, працює російських кротів в нас, ніж наших, ну, кротів, не хочу їх так називати. Чи не хочеться наших, так, розумію. Скажімо, розвідників, да, розвідників в Російській Федерації. Тому що, ну, в Росії не було оцього українського світу, який би хотілося б росіяни перенести в український світ в Росію. А в нас, на жаль, було багато, велика кількість людей, яка хотіла перенести русський мір в Україну. Тому, звісно, їм простіше шукати людей, які можуть ідеологічно співпрацювати. Ну, тут наша контррозвідка має з цим працювати. І, ну, на жаль, цього уникнути на 100% не вдасться, але зменшити шкоду від таких людей, я думаю, ми в змозі. Погоджуємося з вами. Олексій Гетьман, військовий оглядач, учасник російсько-української війни, майор запасу, був разом з нами. Вдячні вам, що приєднались до нашої розмови. Пані Олено, на фінал. Якщо говоримо про ці останні масовані обстріли, з одного боку в Росії є певна тенденція на і запит на мир. Так, на мир серед громадян, але не на те, що там давайте Росія виведе свої війська, так, а просто на припинення бойових дій, просто на умовах там росіян. От цей запит є, і про це говорять навіть не лише соціологічні дослідження, так, яким ми можемо довіряти чи не довіряти, хоча вони і державні, і компанії, і приватні це роблять з західним фінансуванням. Утім, от, наприклад, перед прес-конференцією Путіна найбільша кількість запитань, які хотіли поставити ті, хто дивився, які надсилалися так чи інакше серед соцмережі, на першому місці були питання, які так чи інакше стосувалися саме завершення війни, так називаємо спеціальної воєнної праці, як вони називають окупанти це.
Попри це, що запит ніби є, популярність оцих цієї Z-символіки, вона падає, про це теж свідчать просто навіть запити в соцмережах і запити там в пошукових мережах на кшталт Google чи Яндексу в Росії. Тобто ніхто вже купляти там, не знаю, капелюхи чи футболки з Z-символікою не хоче. І ніби запит є на якесь припинення війни. З іншого боку, Росія ніби відійшла від риторики, мовляв, давайте сідати домовлятися, і знову перейшла до войовничої риторики ось до цих масованих обстрілів. Як ви гадаєте, чому? Ну, по-перше, йде ж передвиборча кампанія Путіна. І якщо ви пам'ятаєте, то саме Путіна запрошували до президентства представники так званої ЛДНР. Тобто вони йому сказали, що ми хочемо, щоб ви нас захистили. І Путін іде на ці вибори як войовничий лідер. Тобто тому ця риторика, звісно, вона посилюється. Більше того, ця риторика за дослідженнями Кремля, вона є виграшною. І, звісно, росіяни, маючи цю імперську ідентичність, вони хочуть розширення імперії. Це абсолютно в рамках логіки саме імперського наративу відбувається. Тому те, що Путін може говорити на Захід, а це саме про те, що він договороздатний, що він хоче начебто якихось перемовин, це просто такий наратив, який для того, щоб забаюкувати західне товариство, для того, щоб воно думало, що з Путіним можна домовитися. Дехто на Заході ще й досі думає в цьому, знаєте, в рамці кісінджерського там наративу Кісінджера про те, що Путіна можна завербувати і дружити з ним проти Китаю, таке ще теж на жаль на Заході спостерігається. Тому всі ці переговори це все на західну аудиторію. А щодо справжньої мети Путіна, то він її озвучує прямим текстом. Він її не ховає ні від кого, ні від своїх громадян, ні від українців. У нього є дві мети – це захопити територію України і знищити українців. Власне, от продовжувати чинити тут геноцид всіх нелояльних до його режиму, просто або вигнати з цієї території, або повбивати. І він для цього робить все можливе і неможливе. Тобто всі запит суспільства, скажімо так, да, ні на що не впливає. Ні, на Росії суспільство ні на що не впливає. Там навпаки впливають на суспільство і формують його побажання, його запити. Дякуємо, пані Олено, що допомагала розбиратися. Олена Вострова, політичний психолог, долучався до нашого ефіру. Говорила, зокрема, про останні масовані обстріли, про їх причини та, звісно, про наслідки. Ну, а тепер про іншу частину України, яка теж страждає. Надзвичайно важлива частина України. Не від таких масованих обстрілів, бо Україна не переходить до терористичних тактик і не б'є по житлових кварталах. Утім, українці на окупованих територіях страждають не менше. Отже, про Крим далі. Крим поступово повертається до України. В цьому переконані експерти, опитані виданням «Крим Реалії». Твердять, це аналізуючи настрої місцевих, які не бажають підтримувати окупаційну владу півострова ні фізично, ні фінансово. Люди, які живуть в Криму, все частіше демонструють небажання служити в окупаційній армії, брати участь у розв'язаній Росією несправедливій війні проти України. Наближають деокупацію півострова і стимулюють окупантів тікати з Криму й удари Збройних сил України по незаконно збудованому Керченському мосту та кораблях російського флоту. Останнім часом, до слова, дуже почастішали випадки, коли перекривають Кримський міст для проїзду. Утім, дивує те, що росіян не стримує це, і загроза просто бути знищеним, проїжджаючи через Керченську переправу незаконно збудовану, це не зупиняє багатьох. Люди їдуть навіть з дітьми. Влітку ми пам'ятаємо, як вони стояли в чергах для того, щоб провести гарячу відпустку, так би мовити, запальну, так, на території окупованого півострова. І цього, насправді, я, певно, ніколи не зрозумію. Ну, окей, військові окупанти. І це ти ще не тато. А будеш татом, зрозумієш ще більше. Євгенія Горюнова, кримський політолог, разом з нами. Пані Євгенія, вітаємо вас. Отже, ви погоджуєтесь, справді Крим повертається до України поступово. Так, про цю динаміку, тобто, що про це свідчить? Так, ми бачимо час від часу про те, що звітує наша розвідка, про те, що удари були нанесені по півострову, по воєнних об'єктах. По військових об'єктах, по воєнних об'єктах, і це надзвичайно важливо артикулювати. Саме завдяки інформації, яку передають самі кримчани. Я про це хотів говорити, так? І ось тут, насправді, можна розповісти про те, що військові об'єкти, вони там вибухають, і ми бачимо це в мережах, хоча ми розуміємо, що велика кількість росіян, вона дізнається інформацію просто з телебачення, з пропагандистських ЗМІ.
І от Росії не так вже і важко приховати якісь наслідки атаки, наприклад, по аеродрому в Саках. Нещодавно по воєнному об'єкту був прильот. Mm-hmm. Про це, от, наприклад, розповіла керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк. За її словами, противник робить усе, щоб замовчати наслідки цієї атаки Збройних сил України на військовий об'єкт, оскільки аеродром в Саках – це передусім командний пункт росіян, і там зосереджені склади з боєприпасами противника. Ну, насправді так, бавовни більше, острів, як виявилося, добре до неї пристосований, але бавовна ця, наголошуємо, вона відбувається і лунає на військових об'єктах. Українці не б'ють по цивільній інфраструктурі на противагу тому, як чинить це ворог. Так, і можна говорити про те, що це не лише, скажімо так, піар-акції, як, да, ну, такі тези теж лунають, адже ми бачимо і успішні, скажімо так, такі точкові операції, коли, наприклад, спеціалісти головного управління розвідки висаджуються на окупованому півострові, і зараз це йде таке певне промацування ґрунту для того, щоб подальшому проводити більш суттєві операції. Утім, є і реальні результати. Так? Чорноморський флот Російської Федерації був вимушений перебазуватися. І от просто зверніть увагу на те, що, наприклад, під час останніх масованих обстрілів, запуски ракет, зокрема, були з усіх можливих напрямків, окрім одного, південного. Так, з Чорного моря, з кораблів, з ракетоносіїв росіяни не наважуються випускати, адже ці кораблі стають просто, ну, не просто законною ціллю, а дуже такою ціллю, яку реально вразити, зокрема, за допомогою розбудованого вже флоту, скажімо так, морських безпілотників. Отже, Євгенія Горюнова, кримський політолог, разом з нами. Пані Євгенія, раді вас бачити. Доброго дня. Чи ви погоджуєтесь з тезою, що Крим поступово, а зараз особливо це помітно, активно повертається до України? Ви знаєте, я б трошки переформулювала цю фразу. Я б сказала, що Крим нікуди і не йшов від України. Його Росія цинічно, зухвало захопила. І тому сьогодні ми можемо говорити про те, що Україна повертає Крим під свій контроль, тобто поновлює справедливість, та історичну, юридичну, будь-яку. Тобто, відповідно, Україна здійснює те, що вона повинна була зробити, вона повертає свою територію під власний контроль, а починає повертати цей процес повернення тимчасово окупованого Криму. Найвиразніші ознаки цього процесу, цього повернення, ви б які назвали, які б окреслили? Безумовно, це удари Збройних сил України по військовим базам півострова. Це перше, найголовніше. Тому що тут це не тільки ж ті проблеми, які отримають російська армія від цього, та що вона втрачає військові кораблі, що вона втрачає військовий потенціал, потенціал заводів, які ремонтують ці кораблі, тощо, тощо. Головне, на мою думку, це те, що руйнується міф про захищеність Криму. Бо Росія постійно говорила, що Крим настільки захищений, що його ніхто там не підступний бастіон, так. Пташка не долетить до Криму, бо все воно захищений, простір над Кримом захищений, там 5, 10, 20 ешелонів оборони, і все воно буде, жодної загрози для Криму немає. Сьогодні ми бачимо, що вони не можуть навіть свої, навіть свій Севастополь, який вони вважають сакральним місцем, навіть свій штаб Чорноморського флоту вони не змогли захистити. Про що можна говорити про іншу територію Криму? Безумовно, це якраз дуже важливо, тому що кримчани розуміють, що всі ці міфи, а їх було дуже багато, да, це Севастополь тільки один з міфів, що всі ці російські тези, вони тільки міфи, і що всі вони будуть поступово зруйновані, і відповідно це якраз ментально наближає до окупації Криму. Тому що одна справа, коли люди вірять в те, що їм говорять в ці балачки-казочки, а потім вони бачать, як все це воно руйнується в них на очах, і вони розуміють, що все це, що Росія брехала, брехала про все. Вони вже зрозуміли, що Росія брехала про щасливе соціально-економічне відновлення Криму, да, або там розвиток Криму, тому що абсолютно нічого не відбувається щасливо в житті кримчан, навпаки, вони стають біднішими. Ну і інші речі. Тобто сьогодні вони бачили те, що їх казка про захищений Крим, вона сьогодні абсолютно зруйнована. А от, пані Євгенію, яку стратегію комунікаційно так обрали окупанти на півострові? Ну, люди бачать, наскільки, ну, цю динаміку, яка посилюється щодо атак півострова. Як їм намагаються це пояснювати? Так, як заспокоювати? Якщо у вас є така інформація, поділіться, будь ласка, із нашими глядачами, у яких є, ймовірно, там, або родичі, або знайомі на території окупованого півострова, для того, щоб вони могли протидіяти, скажімо так, ось цим наративам.
Ну, ви знаєте, тут російська стратегія комунікаційна, вона завжди однакова. Тобто в них є офіційні джерела, які постійно говорять, що, знаєте, в Багдаді все спокійно. Тобто в нас все добре, в нас все чудово. Там було 150-100 безпілотників, всі збили, або навіть більше збили. Тобто в такому форматі. Да, але ж те, що вони говорять, це одне, а те, що люди бачать, це зовсім інше. І коли десь там біля САК, Новофедорівка, да, там прилетіло щось, і потім є родичі, які мешкають під Сімферополем, вони телефонують і кажуть, що там у вас? Та кажуть, там, знаєте, тут і дом не чиїсь, там дом обломок впав, і ще щось, і ще якісь проблеми. Так вони ж казали, що вони все збили. Ну те, що вони збили, може вони і збили, але в нас тут стільки всього після того, як вони збивали в лапках, відбулося. Тобто інформацію сьогодні утаємничити неможливо. Це не Радянський Союз, де все було там за 7-8-100 замками. Сьогодні вся інформація, вона розходиться, сьогодні люди все бачать, все чують. І те, що вони їм розповідають про те, що все збили, все під контролем, вони вже розуміють, що влада бреше, бреше цинічно, нахабно. Це стосується, наприклад, Севастополя, дуже класно можна побачити, коли розповідають, що в нас там всі бомбосховища готові, все інше, а вони потім починають на ці окупаційні інформаційні ресурси присилати фото цих бомбосховищ Севастополя, де там десь одне бомбосховище зачинено, взагалі там вже такий замок, що він ржає його там столітні давнини. Інше бомбосховище воно відчинено, а лучше воно було зачинено, тому що там, ну, вибачте, вбиральня така громадська, або інші якісь речі. Тобто, безумовно, люди це бачать, вони демонструють це владі, кажуть, що ми вам не віримо, де ви нам кажете одне, а насправді воно зовсім інша ситуація. Тому тут ми маємо якраз такий дисонанс між цією правдою, та, в лапках, які вони намагаються донести, і реальними подіями, які відбуваються на півострові. Пані Євгенія, можна розпитати вас більш детально про настрої, які панують серед місцевого населення? Ми говоримо і про корінне населення, про українців, про кримських татар там. І говоримо про зайд російських. Який настрій панує серед них? І особливо, якщо взяти до уваги, що у березні Крим, як і, власне, український Крим, чекає незаконна процедура виборів президента Російської Федерації. Вочевидь, що вони будуть там проведені. Зрозуміло, що це буде незаконно, і цивілізований світ в будь-якому разі не визнає ці результати. Але все те, що відбувається зараз на півострові, і враховуючи те, що передвиборчий процес стартував, і настрій, який панує, і як цей настрій може позначитись на результатах незаконних виборів у Криму? Ну, результати будуть такі, які потрібні. Треба буде намалювати 86, буде 86. Треба буде 99, буде 99. Тобто на результати я взагалі не звертала увагу, тому що в Росії вже давно результати малюють під цю політичну необхідність, яка на той час існує. Відповідно, тут ми на це не дивимося. Що стосується взагалі ставлення кримчан до російських виборів? А вже останнім часом є така тенденція, що кримчани зрозуміли, що вибори в Росії – це просто такий ритуал, що він взагалі нічого не змінює. Тобто, якщо в нормальних демократичних країнах вибори – це інструмент зміни влади, то в Росії це просто така для галочки. Провели, знову обрали Путіна, як то кажуть, да, або знову обрали Єдину Росію, або знову обрали кандидата Пупкіна від Єдиної Росії. Все, нічого не змінюється. Тому вже декілька виборів, скажімо так, поспіль, незаконних, але все ж таки вони відбуваються, дуже низька явка. Кримчани фактично не ходять на ці вибори, навіть адміністративний ресурс, навіть те, що там вони вже вибори проводять тиждень, два, три, навіть вони становлять ці урни біля будинків, там десь в школах під час занять. Тобто це не те, що да, один день, там два-три, щоб якось збільшити явку і знову ж таки завуалювати, що явка дуже низька. Тому що якщо вони покажуть в день виборів, що на виборчу дільницю прийшло там 10%, то це буде зовсім некрасива картинка. Тому треба, безумовно, якось розтягувати цей процес і потім, щоб можна було якось намалювати ці дані. Тому явка, знову ж таки, буде така, яку замовлять. Результати будуть такі, які замовлять. І я б на це взагалі не звертала увагу. А що, якщо говорити щодо ставлення кримчан
і не кримчан, да, от їх понаїхавших до того, що відбувається, то безумовно тут знову ж таки ті, які понаїхали, вони по-різному ставляться до ситуації, тому що деякі вже купили будинок, квартиру, і що робити, як з цим бути. Вони деякі з них сподіваються, що в принципі вони потім вже ж можуть звертатися до суду з прав людини. Це взагалі дуже чудова практика в Росії. Тобто вони ігнорують всі закони, а потім кажуть, а ми будемо на вас скаржитися, бо ви ж будете порушувати права людини. Тобто в 14-му вони навіть нічого не порушували, да, за їх логіку, а сьогодні вони будуть намагаються, скажімо так, да, апелювати до міжнародного права, до прав людини тощо. Тому вони займають таку позицію, вони, безумовно, в них вже немає впевненості, що Крим – це їх, так, вони розуміють, що Крим буде, але вони намагаються знайти якісь такі, знаєте, шпоринки, щоб, ну, якось так, виправдати, чи залишитися так? в Криму. Mm-hmm. Так, чи залишити, чи хоча б свій бізнес або своє житло залишити, та, щоб можна було якось потім там приїхати. Тобто якось в такому форматі. Ну, є безумовна частина, така, як кажу, називаю такий ядерний електорат Путіна, тобто які, знаєте, ці бабці Путіна, відповідно, от, як на мене, там не обов'язково, що це будуть люди похилого віку, це можуть бути різного віку. Вони є в Криму, безумовно, серед понаїхавших їх досить багато, тому що такі ідейні. Да, от, які дійсно вони не вірять, вони вважають, що ні, ніколи, вони абсолютно такі впевнені в перемозі, що Росія абсолютно обов'язково переможе. Ну, розуміємо, пані Євгенія, в принципі... Ми переконані, да, що таких людей, які сумніваються, буде більше, ти вочевидь, а Збройні Сили України, вони допоможуть переконати решту зайд, які ще сумніваються в тому, що їхнього місця в українському Криму нема, і вони повинні його звільнити. Євгенія Горюнова, кримський політолог, була разом з нами. Вдячні вам, що приєднались до нашої розмови. Опосередковано торкнулося тему виборів Путіна в Росії. Насправді 2024 буде нам цікавий тим, що вибори будуть проводитися у великій кількості країн. Зокрема, такі видання, як Financial Times, як The Economist, назвали цей рік, який він буде значно більш гарячим, ніж був 23-й. Зокрема, це пов'язано безпосередньо... виборчим роком. Так, так. І все це так чи інакше буде впливати на війну Росії проти України. І стежити тут варто не лише за виборами у Сполучених Штатах, а от, скажімо так, за якимось ще країнами, так, і від чого саме буде залежати, наприклад, і збільшення чи зменшення підтримки України у цій війні, будемо говорити далі. Отже, рік виборів у світі, що можуть змінити світ. Голосування різних рівнів заплановані у 2024 році у понад 70 країнах та організаціях. Одним із перших політичні зміни починає Тайвань 13 січня. Там обиратимуть президента. Кампанія проходить на тлі загострення між Пекіном і Тайбеєм 25 лютого в Білорусі обиратимуть парламент, де опозиційні політики або за ґратами, або за кордоном. Вибори без виборів пройдуть 17 березня у Росії. Як ми вже говорили, жителі Росії там голосуватимуть за наступного президента, і Путін, ну, зрозуміло, вже готується до п'ятого терміну. Усупереч міжнародному праву, Кремль планує провести вибори також на окупованих територіях України. В Донецькій, Луганській, Херсонській, Запорізькій областях, в Криму, звісно. І також у березні парламентські вибори відбудуться в Ірані та Північній Кореї. На початку червня жителі 27 країн Євросоюзу вибиратимуть представників Європарламенту уперше без Великої Британії. До президентських виборів також готується Словаччина. 5 листопада відбудуться президентські вибори у Сполучених Штатах. До них максимальна увага. Балотуватися на пост президента там виявили бажання Джо Байден, Дональд Трамп. До нас у студії долучається Людмила Покровщук, доктор філософії, експерт внутрішніх та зовнішніх політик. Вітаємо. Дякую, що ви з нами. Добрий день. Отже, так, ну, ми розуміємо, що ми просто не встигнемо фізично охопити понад 70 країн, в яких заплановані вибори. 78 країн і 83 виборчих, на самом деле, цих різного рівня циклу. От, ну, про Сполучені Штати, думаю, треба буде говорити окремо. Це та країна, де від виборів дуже залежить підтримка України у цій війні. Утім, давайте поговоримо окрім Сполучених Штатів. Вони одразу приходять в голову, так? Да. Які ще країни, за чим нам треба от стежити прям дуже пильно? Ну, давайте так. Те, що до нас ближче, це Європа. Так? Це вибори в Європарламент. Все-таки початок червня місяця, у нас 6-7 числа будуть проходити вибори в Європарламент. Це 720 європарламентарів будуть обрані. На жаль, з 2019 року ми там спостерігаємо дещо таке маятник, як говориться, йде в сторону правих. І от 3 грудня в Італії проходив збір партії правих, таких прав
праворадикальних партій, які заявили про свою реформу Євросоюзу. Якщо вони прийдуть, вони заявили про те, навіть що вони хотіли б, ну, от третіми мати от місце в парламенті, кількість місць, але їм прогнозують, що вони навіть можуть бути другими. Це не дуже добре, дійсно. Власне, тому, так, що... чому це нас повинно бентежити? Не кажу лякати, але бентежити. Так, да, воно не лякає. Ми, звісно, розуміємо, що під час виборчого циклу, коли йдуть вибори, багато лозунгів, багато технологів працюють над цим, і те, що заявляється під час виборчого циклу, це не зовсім так, що може бути вже після виборів. Після виборів може бути зовсім інша не риторика, да, від цих правих. І це ми вже по практиці своїх знаємо. Але такої кількості правих, які прогнозуються, можуть бути, ще не було в Європарламенті. І дійсно вони можуть деяку таку турбулентність зробити в своєму парламенті. Тому що Європарламент має такий вирішальний голос при виборі президента Євроради. Да? Да. А Урсула фон дер Ляйен хоче мати обратися на другий термін. Єврокомісії. Так, з Єврокомісії, вибачте, да. Єврокомісії. Дякую, Олексій. Да, дякую. І тут... От дуже багато питань з цього приводу. Тому що те, що вони заявляють, вони дійсно там дуже сильно по міграційній політиці в них там ідуть зовсім інші тенденції, чим зараз проводить Єврорада. І не забуваємо, Єврорада, вона приймає дуже багато таких політичних резолюцій. Навіть резолюція про визнання Росії спонсором тероризму, це було прийнято ними. Навіть український фонд, який був заснований оці 50 мільярдів, які зараз зараз там Орбан блокує. Це теж було прийнято Єврорадою. Але чи буде це так, коли прийдуть праві і будуть диктувати свої? Тому що вони йдуть своїми лозунгами, вони йдуть зі своєю реформою, їм треба буде доносити це до виборців. Тому дійсно для України це буде, якщо прогнози справдяться, це для нас буде дещо складніше. Так, нам потрібно до цього готуватися, ми це розуміємо, у нас до... Як готуватися? Як? Вести комунікацію? Вести комунікацію. Зараз, да, вести комунікацію з усіма. Зараз дуже багато залежить від наших представництв в цих країнах. Потрібно також консолідувати українців, які знаходяться в цих країнах. Ви розумієте, от коли почалася війна, да? Великі були, щоб так, деякі питання Європа дуже тяжко проводила, вона, да, поки розкачається. І українці виходили на вулиці, ті, які там були, це були діаспори, це були мігранти. І ми свою повістку, навіть от таку, як її зовні, їх заставляли це приймати. Тому треба зараз і консультуватися нашим представництвом, консультуватися українцям. Тобто які не лише там, дипломатам? Не тільки дипломатам, українцям. Нам треба сюди розмовляти з нашими українцями, які там, доносити нашу позицію, тому що і от через отакі наші представництва і з допомогою нас самих українців, ми, думаю, зможемо донести до інших виборців Європи, що таке праві. Словом, що щоб наші українці на місцях ставали медіаторами України. Ми повинні доносити те, що Росія, вона буде дуже впливати на ці вибори в Європі. Дуже сильно. Навіть більше, ніж на ті вибори, які були. Тому що у них зараз на кону дуже багато праві. Ті, які підтримують їх, ті, які за те, за ну, лозунги, які були 3 грудня в Італії на зібранні цих партій про те, що потрібно закінчувати війну, потрібно вести перемовини вже з Росією. І от оця їхня риторика, вона буде тільки-тільки набирати обертів до виборів. Тому нам потрібно дійсно консолідуватися повністю і доносити свою позицію, доносити через самих себе, через своїх українців. От маємо змогу ще долучити до нашої розмови Олександра Демченка, аналітика з питань міжнародної політики та інформаційної безпеки. Вітаємо, пане Олександре. Добрий день. Буквально незадовго до нашого ефіру один з шанованих мною експертів і міжнародників сказав, що зараз ті вибори, які проходять на Тайвані, це ледь не найважливіший процес, який зараз взагалі в світі відбувається, адже він вплине так чи інакше і на інші процеси. От про вибори на Тайвані. Можете нашим глядачам пояснити, чому це для нас важливо? Адже розуміємо, що якщо там почнеться, наприклад, війна, то увага тих самих Сполучених Штатів буде розпорошена не лише вже на Україну, Ізраїль. Але спершу додамо інформації про ці вибори, власне, на Тайвані, для того, щоб
і ми для себе акценти вкотре розставили, і наші глядачі були в курсі. Отже, 13 січня Тайвань обирає президента, і ці вибори можуть мати критичні наслідки для безпекової та економічної ситуації в світі. Острівна держава з китайським населенням змогла зберегти суверенітет після перемоги комуністів на материковому Китаї. Зараз це високорозвинена демократична країна, втім Пекін вважає її своєю територією і наполягає на відновленні контролю. Минулого року влада Китаю загострила риторику щодо можливого приєднання острова військовим шляхом. Якщо новообрана влада Тайваня виявиться вразливою до внутрішніх та зовнішніх проблем, Китай може побачити в цьому підстави для вторгнення. На боці Тайваню може виступити США. За підрахунками Bloomberg, збитки від конфлікту сягнуть 10 трильйонів доларів. Ще гірше, ніж наслідки пандемії коронавірусу, війни в Україні, світової фінансової кризи разом узяті. Отже, чи світ отримає нову гарячу точку внаслідок ось цих виборів? Пане Олександре, прошу вас. Він в будь-якому разі її отримає. Питання лише коли. Якщо переможе, є дві ключові партії. Перша партія нині правляча, це демократична партія. Чинний президент, президентка не може переобиратися на третій термін. Відповідно, буде інший кандидат. Якщо він перемагає, один сценарій глобальний, який розподіляється на два, м'який і агресивний. Якщо перемагає партія прокитайського Міндан, то теж є один глобальний сценарій, але за великим рахунком теж ділиться на м'який і агресивний. Якщо перемагає прокитайська партія Гоміндан, то все умовно для того, щоб наші телеглядачі зрозуміли, це умовний Віктор Янукович колективний. Ну, тобто це бажання бути під митрополією, це бажання мати економічний зиск і поглиблену співпрацю з цією митрополією, це бажання умовно політично залежати, але все ж таки владу тримати в своїх руках, бути васальним таким об'єднанням. Якщо вони перемагають, вони в будь-якому разі, враховуючи, що Китай і Сі Цзіньпін для себе вирішив глобальне питання і саме тому його підтримала еліта китайська, військова еліта, зокрема, силова еліта, задля продовження третього терміну і панування до 2027 року. Якщо обирається партія Гоміндан, першим який сценарій? Відбувається намагання м'яким чином об'єднати Тайвань із Китаєм економічно, політично, є певні вимоги і так далі. Якщо цього не виходить, то відбудеться умовно військове протистояння. Яким воно буде? Можливо, блокада просто, можливо, силове об'єднання силовим шляхом. Але це буде об'єднання вже пізніше. Спочатку китайці, якщо Гоміндан перемагає, будуть намагатися це все зробити м'яким чином. Якщо перемагає демократична партія, яка все більше агітує населення за незалежність, за отримання суверенітету від Китаю, яка веде активні перемовини із американцями щодо збільшення оборонних поставок і підготовки до можливого військового протистояння із Китайською Народною Республікою, то тоді Китай прискориться, тому що іншого варіанту в нього не буде. І він буде активним чином, почне з блокування, а далі можливе і військове загострення повноцінне і повна окупація Тайванського острову. Всі, хто говорить про те, що Байден і Сі Цзіньпін домовилися в Сан-Франциско і цього не буде, вони помиляються. Тому що вони домовилися за великим рахунком про дві ключові речі. Про блокування фентанілу наркотичних речовин, що надходять із Китаю через Мексику до США. І про стримування розвитку в оборонному комплексі штучного інтелекту. По цим двом напрямам все провалилося. Більше того, Сі Цзіньпін прямо дав зрозуміти Байдену в Сан-Франциско, що бажання Америки якимсь чином провести незалежність Тайваню не відбудеться, і що Китай в будь-якому разі протягом найближчих 5 років вирішить тайванське питання. Тепер щодо того, як це вплине на Україну. Власне, з'явиться, так, про це хотілося поговорити, бо здавалось би, де той Тайвань, але на Україну вочевидь це матиме вплив і результати виборів. Точно. Ну, щоб ви зрозуміли, просто от 56-60% світових чипів, які йдуть скрізь, від пральних машин до джавелінів і балістичних ракет і дронів, вони виготовляються на Тайвані. Їми послуговуються абсолютно всі, від Японії до Франції до Сполучених Штатів.
Якщо на Тайвані починається війна, і зрозуміло, що американці не подарують китайцям такої нагоди отримати цей величезний ринок і правити, взагалі змінити весь світопорядок, і цього не допустять, зокрема, і європейці, то, звісно, що це дуже сильно вдарить по всьому ринку, по всьому виробництву, яке скоротиться на 5-6% глобально. Це величезні втрати для світової економіки, і це вплине абсолютно на всіх. Від гаманців українських громадян до гаманців американців і китайців, зокрема. Але менше з тим, це також і Тайванська протока. Це весь одна третина, може одна четверта частина усіх перевезень морем. Це торгові операції, це блокування торгівлі для Японії, для Південної Кореї, для Сінгапура, для Індонезії, для Великої, для США, для Індії, для величезної кількості країн. І це велика війна. Угу. Якщо з'являється ця гаряча точка, то увага і США, і Європи, і Африки, угу, і Індії, і Японії буде сфокусована на Тайвані. І, звісно, цим скористається путінська Росія, яка спробує відволікти ресурси американців і європейців і пришвидшити нам, тобто Путін захоче пришвидшити питання поглинання України, чого він дуже сильно. Давайте про це більш детально якраз поговоримо. Пані Людмила, якщо зосередити увагу саме не на економічній стороні цього питання, а на політичній, наскільки оцей фокус уваги, він з України сунеться, розвіється, не знаю, яке слово давайте будемо підбирати разом з вами, якщо війна на Тайвані так відбувається? Погоджуюся з спікером, тому що да, дійсно дуже здвинеться, дуже сильно. І, але ми ще враховуємо тому, розумієте, війна – це дуже так сказано, глобально сказано, що це війна. Я не думаю, що в 24-му році буде іменно війна, Китай піде війною, поверне свої території. Чому? Тому що Китай, треба розуміти китайську культуру. Вони до останнього будуть іти більш такими дипломатичними, політичними шляхами, щоб зрозуміти, яка ситуація буде в Америці. Хто виграє вибори? Чому? Тому що навіщо воювати, якщо приходить Трамп, до прикладу? А у нього інші погляди можуть бути. Або інший якийсь кандидат. Зрозумієте? Тому тут буде все залежати, як би ми не хотіли. Як би ми не вірте, що от американські вибори можна там, це дуже вибори, які будуть впливати на всіх. І на оцю відносини Китаю з Тайванем. Ми новорічне привітання, да, Сі Цзіньпіня, та він дійсно там цікаві були слова відносно Тайваню, що до там було сказано в контексті то, що об'єднання територій, повернення своїх територій. Але це не означає, що це буде в 24-му році. Але дійсно, якщо станеться, що в основні вибори, до яких прикований весь світ в Америці, а це дійсно самі турбулентні вибори за останні десятиліття, які були, та й навіть ніхто не пам'ятає, коли це було ще в Америці, то якщо там поміняється, зміниться позиція, то дійсно всі будуть орієнтуватися на ту позицію, яку буде диктувати Америка. І тоді Китай буде уже дивитися і вести, чи йому вести перемовини, яким шляхом він піде з цим всім. А відносно України, дійсно так, поки, але якщо ми ж самі теж зрозуміємо, якщо приходить Трамп, ми вже чули його лозунги, да, що це буде. Ну, це теж лозунги. Як воно на самому ділі буде, коли він прийде? Тому що минулого разу ми це вже розуміли. Він говорив Дмитро одне, коли... нещодавно акцентував якраз нашу увагу на тому, що взагалі отримувала Україна за президентство Трампа. І, мовляв, що зараз говорити про... Трамп – це популіст. Це людина, яка любить увагу біля себе. І щоб оцю увагу концентрувати, йому потрібно говорити всякі такі лозунги. Давайте якраз і про Трампа, і про вибори в Сполучених Штатах. А щодо Тайваню ми зрозуміли, що вочевидь якихось різких рухів з боку Китаю ми не побачимо, поки не відбудуться вибори в Сполучених Штатах. Таких тривожних тез – це ймовірний зменшення впливу і ролі Сполучених Штатів, зокрема в межах Північно-Атлантичного альянсу, у разі перемоги або Трампа, або
його конкурента Рамасвамі, так, і от, звісно, якщо Сполучені Штати вийдуть, наприклад, з Альянсу, я не знаю, там, юридичні тонкощі, чи там буде це можливо чи ні, утім, ми розуміємо, це повністю змінить, взагалі, ну, ось ці терези, вони явно хитнуться, і в який бік не зрозуміло, але це призведе до серйозних геополітичних процесів. Давайте про ці заяви якраз, да, от Дональд Трамп вже заявляв, що у разі перемоги на президентських виборах Америка може взяти курс на вихід з Північно-Атлантичного альянсу. Про реальність такої загрози заявляють як європейські дипломати, так і колишні командувачі американських військ у Європі. Посадовці затовчення Трампа розповідали, що на посаді президента той неодноразово погрожував вийти з НАТО, бо, мовляв, Америка витрачає гроші на захист чужих для неї країн. З часу створення Північно-Атлантичного альянсу в 1949 році Сполучені Штати були не лише найбільшою військовою силою в його складі, але й ідейним центром НАТО. Розвал цієї системи спричинить безпекові загрози у масштабах небачених часів Холодної війни. В першу чергу вони стосуватимуться країн колишнього СРСР та радянського блоку. Адже Росія прямо погрожує силою відновити над ними контроль. Слід зазначити, що Трамп не вдається до того, щоб одноосібно вивести США з НАТО без схвалення Конгресу чи Сенату. Закон про це був ухвалений у грудні. Але для послаблення діяльності Альянсу в нього достатньо повноважень. Розуміємо, що президент Сполучених Штатів має достатньо велику кількість повноважень щодо зовнішньої політики. І от, пане Олександре, допоможіть розібратися, так, наскільки реальний взагалі такий сценарій, що Америка перестане бути з власного бажання ось цим геополітичним шерифом, так би мовити, так, через, наприклад, вихід або послаблення своєї ролі у Північно-Атлантичному альянсі? Ну, по-перше, всім треба заспокоїтися. Я пам'ятаю, як я зустрічав літак з міністром на той момент оборони, зустрічав літак з міністром тодішнім оборони США Джеймсом Метісом, який привіз Україні першу партію в 2017 році. Це було першу партію Джавеліна. Це було летальне озброєння, яке тоді вперше від американців отримала Україна. Ну і треба згадати, хоч я не є якимось там трампістом, я в принципі вважаю, що радикальні праві сили – це зло, як в Європі, так і в Америці. Але треба нагадати, що те, що просив Трамп про збільшення видатків європейців до 2% ВВП, вони зараз виконують. Ну, будемо об'єктивні. Просто для себе потрібно зрозуміти одну просту істину. Для Трампа Європа – це не партнер, а конкурент. Конкурент економічний. Він вважає, що придушуючи Європу, вимагаючи від неї гроші додатково на фінансування, зокрема, і оборонних програм, проводячи з нею торговельні війни, а це найбільший ризик, да, розкол Атлантики, чого хоче дуже Путін і Сі Цзіньпін, по обидва берега, окремо США, окремо Європейський Союз. І оця конкурентна боротьба, вона, в принципі, здатна дуже сильно послабити позиції і Америки в Європі, і загалом європейські позиції на нашому вже континенті. А це означає, що такі гравці, як Китай, такі гравці, як Росія, отримують більше можливостей для умовних дискусій з європейцями. І більше простору для маневру. Для американців, для Трампа, як вже сказав, Європа – це є конкурент. Економічний конкурент, торговельний конкурент. І це знову буде війна тарифів, це знову буде війна мит, це знову буде спроба збільшити ті чи інші видатки з боку європейських держав на те ж фінансування НАТО. І менше залучення Америки до тих чи інших програм Атлантичного Союзу. Однак є інше питання. Трамп точно буде проти приєднання України до Північно-Атлантичного альянсу НАТО. І він точно блокуватиме будь-яке запрошення України до НАТО. От сьогодні нещодавно президент України Володимир Зеленський сказав під час відвідин Литви і виступу з президентом на осідою, нашим другом, що Україна чекає конкретних рішень, а саме організації запрошення України до Північно-Атлантичного альянсу, до НАТО. Під час саміту, що відбудеться у Вашингтоні цього року. От Трамп точно буде проти того, щоб Україна тим чи іншим шляхом зближувалася з НАТО. Він буде підігравати Путіну. Я не думаю, що він буде підігравати Сі Цзіньпіню, тому що з Трампа почалася умовно гаряча фаза торговельних війн між Вашингтоном і Пекіном, яка теж, будемо відвертими, взагалі заснована ще за часів Обами. Але за великим рахунком це буде величезне ускладнення.
І ми маємо також сказати, що і Байден, за великим рахунком, теж не дуже сильно виступає за те, щоб Україна стала членом Альянсу. Особливо зараз. Але його думку можна змінити. А ось думку Трампа ви не зміните. У цьому є величезна проблема для України. Є ще одна проблема, яка не має відношення до НАТО. Це гарантії безпеки з боку Сполучених Штатів Америки. От якщо прийде Трамп, то гарантії безпеки для України будуть іншими. Вони будуть гіршими, аніж за Байдена. Я нагадаю, що гарантії безпеки надаються до моменту вступу України до Альянсу. Тому це два важливих виклики, які ми маємо просто усвідомити і стратегічно мислити щодо цього питання, враховуючи всі необхідні ризики. Угу. Пані Людмило, з усім погоджуєтесь. Давайте для початку про те, чи ви собі уявляєте картину, що Сполучені Штати виходять з НАТО в разі, якщо Трамп перемагає на виборах, бо це нагадує, що найсильніший гравець, наприклад, футбольної команди сідає навіть не на лаву запасних, а просто йде з команди, яка за нього вболіває. Чи можливо це, що США виходять? А потім давайте, власне, поговоримо про які неочікуваності ми можемо чекати, спостерігати від виборів в Сполучених Штатах. Ну, те, що думає і зробить Трамп, знає тільки Трамп. Да? Тому що це не системний політик. Це ж саме лякає, розумієте? Бо ця невизначеність. Коли тобі обіцяють одне, і ти на це сподіваєшся, розумієте? Наприклад? Все було б, як говориться, нічого, якби дійсно Америка не була тим єдиним гегемоном, яка після розпаду Радянського Союзу, коли було двуполярний, да, біполярний світ, стало однополярним. І всі почали орієнтуватися на політику Америки. Да? Якби б цього б не сталося, може б, або якби б оця гегемонія дещо за оці 30 років приймалися деякі рішення щодо попередження, убезпечення, що може таке статися із політикою в самій Америці, що воно буде на весь світ мати таке, от, що шатає всіх. Я не пам'ятаю, хтось з політиків таки сказав, що в Америці вибори завершилися, а ми вже починаємо думати про інше, і нас вже шатає. І всіх уже шатає. Тому, щоб такого не сталося попередження, коли отакі політики приходять, як Трамп. Але, на жаль, за 30 років не Альянс. Альянс, коли був Радянський Союз, вони такі, знаєте, коли в тебе є з ким боротися, то ти держиш руку на пульсі. І ти там, і в тебе є і зброя, яка навіть оця гонка там зброї, яка була, але були в кого буде краще. Але що ми побачили за ці 30 років в Альянсі, да? Останнім часом заяви Німеччини, заяви Франції, що в Італії то взагалі остання заява, що в них там декілька тих танків залишилося, і ті, які можна тільки на виставку ввести, і все. Тому, розумієте, ми маємо ту проблему в політиці, в міжнародній політиці, яка склалася із-за того, що напротязі, на жаль, 30 років не було прийнято таких кроків, які попереджували на упередження дії, які можуть статися. Не було всі стратегії, які були розроблені, ну більшість, не всі, більшість стратегії інститутами стратегування в Америці, вони же не їхні прогнози не справдилися. Прогнози відносно війни, що Росія нападе на Україну, теж не всі ж говорили, ні, цього не станеться, це сталося. І от оце, знаєте, коли ми немає в тебе гравця, який пріоритетний тобі, ти трохи заспокоюєшся. І 30 років всі заспокоювалися. Є Америка, ми орієнтуємось на неї. А тут сталося те, що сталося. З'явився Трамп. Да? І все. І ми на сьогодні маємо цю проблему. Ми тепер всі в світі дивляться, виграє, не виграє. Зараз ми будемо слідкувати в березні, 4 березня, чи починається у них справа по суті Америка проти Трампа в Капітолії, те, що відбулося. Потім в квітні місяці наступний суд. І так у них до червня місяця суди Америка проти Трампа. В общем, це все буде. І це в світ ми кожного дня будемо брати це шоу, що буде в Америці. І це буде до тих пір, поки у нас в липні місяці, уже коли республіканці, їхній основний з'їзд, буде видвигати кандидата на ці президентські вибори. Тому що не факт, що ним стане Дональд Трамп. Не факт, що він, дійсно, не факт, що він стане. Тому що все залежить того, як будуть суди, чи він його допустять, чи не допустять. Але в будь-якому разі, драматизувати так не варто, так? Бо Україна буде працювати з представниками обох партій, в незалежності від того, хто займе керівну посаду в Білому домі. Тому що це наша політика.
Ми така країна, ми повинні працювати. Так, так. Пане Олександре, ще питання наостанок. Ми пам'ятаємо обкладинку журналу The Economist з прогнозом на 2024 рік, і там був зображений, зокрема, Путін і Зеленський. От у Путіна в голові так ніби була така картинка, так, з силуетом Дональда Трампа. Так, ну, і посил був такий меседж, так, що Путін сподівається на те, що овальний кабінет займе саме Трамп. В залежності від того, хто там, ну, не знаю, от, до моменту виборів у Сполучених Штатах, стратегія Росії буде приблизно такою, як на сьогодні, і жодних таких, ну, турбулентних змін не буде. Тобто, наскільки для них критично важливе ось це питання, відповідь на питання, хто стане наступним президентом у Сполучених Штатах? Путін робитиме все можливе для того, щоб розхитати систему, дестабілізувати Америку і зняти Джо Байдена, так як він робив все можливе для того, щоб зняти Гіларі Клінтон. Я під час американських виборів тодішніх 2016-2017 років спілкувався з колишнім заступником директора ЦРУ, який Девайном, який пояснив мені дуже просту істину. Росіяни насправді не впливали безпосередньо на кандидатів під час виборів. Але вони створили таку атмосферу, коли половина американців вважали, що Трамп – це кандидат Путіна. І це набагато більше вплинуло на внутрішню ситуацію всередині США, аніж усі заяви про те, що Росія впливала так чи інакше на вибори в Сполучених Штатах. І так само вона буде робити і зараз. Я, якщо з вашого дозволу, хочу, так скажімо так, завершити тему про Європу. Вона дуже просто важлива, і ми маємо зрозуміти одну річ. В Європі Україна зараз втрачає трьох важливих союзників. Йдуть три президенти. Це президент Фінляндії 28 січня, по-моєму, Саулі Ніністо. Людина, яка один з найкращих, який розуміє Путіна. Просто. Це Гітанас Наусцена, президент Литви. Це всі люди, які пройшли два терміни. Це наш ключовий адвокат в Східній і в Північній Європі. І, в принципі, завдяки Гітанасу Наусцені Україна отримала величезну підтримку і в Західній Європі, і в Сполучених Штатах. І, звісно, це пан Йоханіс, це президент Румунії. Він теж буде йти, тому що другий термін його завершується. Прийдуть нові люди. Вони будуть, відповідно, проукраїнські 100%. Але вони будуть знайомитися із Зеленським. Вони будуть намагатися в'їхати у те, що відбувається. Вони, відповідно, матимуть свою позицію. І до них менше буде прислуховуватися Західна Європа. Пане Олександре, 30 секунд буквально. Так, і важливо, що ще відбудуться вибори в Молдові і в Грузії цього року. І Путін точно робитиме усе можливе для того, щоб збільшити свій вплив в Грузії і змінити Майю Санду, отримати знову проросійську більшість в Молдові. Тому це важливо, і на це також потрібно звертати увагу. 24-й буде виборчо складний. Дякую за важливі акценти. Олександр Демченко, аналітик з питань міжнародної політики та інформаційної безпеки, долучався до нашого ефіру. Спасибі. Тим часом до нас приєднується Богдан Ференц, експерт з міжнародних питань. Пане Богдане, вітаємо вас. Вітаю вас. Говоримо про вибори, про 2024 рік, як рік, мабуть, ще небаченої кількості волевиявів в різних організаціях, в понад 70 країнах. Поговорили про Тайвань, чи можуть вибори завершитися там, якими варіаціями. Почали говорити про вибори в Сполучених Штатах і зачепили Європу. Для початку, пане Богдане, ви на цей рік для себе склали список із трьох, можливо, п'яти позицій, які для вас, я про вибори, які найбільш позначаться на ситуації в Україні, на ситуації в світі, і для вас вони є конче важливими? Ну, я б сказав, для України найбільш важливими виборами будуть, ну, традиційно, це вибори в Сполучених Штатах Америки. Це перше. Друге, вибори до Європейського парламенту, 2024 рік. Це перезавантаження всіх європейських інституцій, потрібно розуміти. Ну, і ще дійсно важливі вибори в Великобританії, скоріш за все, вони відбудуться. Ну, і ще в деяких країнах Європейського Союзу, таких як Австрія, Португалія. Тому увага і фокус дійсно має бути саме до результатів цих виборів і не чекати безпосередньо, коли вони вже відбудуться, але по можливості прогнозувати певні виклики, особливо в контексті того, як комунікувати з представниками, потенційними кандидатами, які займуть свої посади, там крісла в парламентах, в урядах тих чи інших країн вже зараз. От, власне, в чому має бути наша стратегія. Тому що в кожній з цих країн, які я перерахував, а також
в загальному в Європейському парламенті. Ми маємо будувати не лише коаліції на рівні держав, на рівні тобто, да, президента, там, прем'єрів, але й на рівні міжперсональному, між депутатами, між представниками різних рівнів, так скажемо, да, влади, для того, щоб ці люди, які прийдуть нові, вони були налаштовані, принаймні, позитивно і зацікавленням до контексту України і до того, як нас підтримати в російсько-українській війні надалі. Пане Богдане, ми на початку нашої розмови з пані Людмилою говорили про те, що, наприклад, абсолютно, ну, наскільки абсолютно, неочікувано, відверто неочікувано склалася ситуація в Італії, яка завжди, здавалося нам, є доволі проукраїнською країною і підтримувала нас доволі активно, але праві тепер, крайньо праві, там тепер будуть правити, вочевидь, бал. І тут питання постає, наскільки оце російське лобі в європейських країнах напередодні виборів до Європарламенту, наскільки воно є активним, наскільки воно посилюється? З чим ми маємо зараз справу? Ну, не лише ми, але й Європейський Союз, суспільство держав-членів Європейського Союзу. І тут, до речі, я щодо Італії не був надмірно супероптимістом в самому початку, коли відбулися вибори і до влади прийшли дійсно праві політичні сили. Пані Мелоні – це якраз представниця цих політичних сил. Вони дійсно зараз трішки переформатувалися, вони намагаються ці праві виглядати як консерватори, але це до певного періоду, до певної такої віхи, в якій вони вже будуть більш радикально, да, висловлювати свою позицію і в контексті Європейського Союзу як об'єднання. Тому що властиво для правих, для крайні правих, вони антагоністично, вони проти взагалі інтеграційних процесів як таких. Проти Брюсселю, проти його політики. Тому тут не лише питання в Італії. Тут питання, наприклад, в тій самій Німеччині, де така партія, як Альтернатива для Німеччини, яка є також популістською правою партією, набирає обертів. Більше 20% підтримки. Вони зараз стимулюють протести фермерів з тракторами по Берліну, по всіх країнах, з блокуваннями. Тобто, ви знаєте, цей, я б сказав, це не феномен, тому що є певна хвилеподібність, коли там до влади приходять праві, консерватори, потім соціал-демократи, центристи, потім знову маятник коливається в інший бік. Але зараз якраз на фоні російсько-української війни, міграційних питань, проблем з фінансами, крайні праві набирають обертів, і я поясню чому. Тому що вони часто дуже хибно, на мою думку, суб'єктивно, але влучно і яскраво дають прості відповіді на складні запитання. Ну, чому проблема? Тому що міграція. Це яскравий приклад Нідерланди, де також виграла яка? Правопопулістська політична сила. От, власне, вони якраз спекулювали постійно на темі міграції, в першу чергу, і вони зараз отримують суперсерйозну підтримку. Це небезпека як для самого Європейського Союзу безпосередньо, тому що, скоріш за все, в майбутньому Європейському парламенті представництво правих сил буде розширеним. Тобто, і вони будуть більше впливати і резонувати в контексті порядку денного Європейського Союзу. А нам що важливо в аспекті політики розширення, щоб відбулись значні позитивні зміни в першу чергу, а не навпаки негативні. Крайні праві завжди були проти політики розширення як такої. Повертаючись до теми Сполучених Штатів, розуміємо, що передвиборча гонка, в незалежності від того, чи висунуті вже офіційні кандидати від партії чи ні, вона вже триває. І бачимо це навіть на прикладі бюджету допомоги для України. Так? І от одноразово ми чули тези, і в цій студії обговорювали, що Україна нині стала просто заручницею саме от битви цих формулювань. Тобто нібито саме питання підтримки України, воно підтримується і республіканцями, і демократами. Утім, яким формулюванням, в який пакет ця допомога увійде, оце там вже велике питання, кожен хоче отримати свої політичні преференції. Тут питання до вас. Чи дійсно ось це питання, що підтримка точно буде, так, в незалежності від того, хто обійме або республіканці, або демократи білий дім? Чи погоджуєтеся ви з цією тезою, що це питання не зміниться? Я можу сказати так. Підтримка, яка зараз озвучена, яка повинна от зараз в січні місяці, ми знаємо, да? 40 мільярдів. Да, 40 мільярдів. Ну, спочатку там 61, зараз будемо бачити скільки. То вона, це питання буде вирішене. Того, що вибори поки йдуть.
Да. А потім підтримка... Буде вирішена на нашу користь. Я, да, на користь України вона по-любому буде вирішена. Тому що і республіканцям, і демократам це вигідно. Навіть для свого електората. Навіть враховуючи, що республіканський електорат, він більш націлений на внутрішню політику, і їм не важливо, що там... Їм важливо комунальні послуги, скільки будуть коштувати, да, і там ціни на продукти. І щоб менше було, да, мігрантів. І щоб менше було мігрантів, да. Але тим не менш є частина республіканців, яка підтримує Україну і її більша частина, тому що не забуваємо, навіть законопроект по ленд-лізу був, хто його внесли? Республіканці так. Внесли його, да. Тому це буде. Якось, ну, спікер Нижньої палати, да, Майк Джонсон, да, постійно каже, да, що ми хочемо, ви за допомогу України, ми чуємо постійно від них ці меседжі, і я думаю, що це дійсно це буде прийнято. Що стосується подальшої підтримки, вона теж буде, ця підтримка. Хто б не прийшов, чи це буде Трамп, чи це залишиться Байден, чи це навіть зовсім хтось інший третій кандидат, хтось третій. Для Америки, по-любому, хто б не запосів в Білому домі, завжди буде все одно просто гегемон так не покине своє місце в світовій, в міжнародній політиці. Він там буде, і Америка ніколи не захоче залишити своє місце. А щоб бути на цьому місці, їй треба буде показувати в зовнішню рамку, як вони працюють з нею, як вони допомагають, як вони підтримують свій імідж гегемона. Тому підтримка України буде. Ну і не тільки України, я думаю, інших країн, того, що це їхня таке зовнішнє іміджева штука. А для американців все-таки імідж це важливо. Я особливо хочу сказати, після, да, виводу військ на фоні Афганістану особливо це питання, тому що їм постійно будуть цим Афганістаном. Тим більше зараз у нас Ізраїль і Палестина. Як цей конфлікт буде? Наворачується конфлікт по Тайваню, ми з вами тільки що говорили. Mm-hmm. Як буде реагувати це Америка? Тобто це не то, що там завтра всі перестануть дивитися, що говорить Америка. Ні, за цим ще будуть спостерігати, дивитися, як вона буде себе вести на зовнішній рамці. Тому що те, що твориться на внутрішній їхній рамці, ну, вибачте, українців в Україні якось не сильно. Нас цікавить, що на зовнішній рамці. Як цей гегемон трактує свої позиції, яку він її буде займати, цю позицію. Тому, я думаю, підтримка все-таки вона буде. В якому це буде форматі? Як це буде вибудовано? Але, розумієте, хто б не посів Білий дім, ми завжди знаємо, що в них все одно все працюють інститути. Вони подовжують працювати, щоб цей маятник все одно не сильно коливався. Це ми бачили, коли за приходи першого Трампа. Пане Богдане, маятник буде далі рухатися, на вашу думку, в бік України? Ми знаємо, що властивість маятника в тому полягає, що він відхиляється, але повертається потім на висхідну точку. Про маятник, про підтримку України і про те, які неочікуваності ми можемо спостерігати, можливо, не будуть, під час виборчої кампанії в Сполучених Штатах. Бо вже говорять про те, що, можливо, Байден зніметься з перегонів, можливо, хтось буде інший від його партії. Суди, які зараз вирують довкола Трампа, теж можуть наробити купу нюансів. Отже, про це давайте. Ну, подекуди у нас дійсно трішки так більш поверхневе сприйняття того, що відбувається в Сполучених Штатах Америки. От там є Трамп, є Байден, в принципі, і все. Але питання в іншому. Тобто, да, підтримка Трампа, вона також зростає, вона особлюється у мільйонах також виборців. Тобто, ми розуміємо, що ця поляризація американського суспільства, вона не вчора і не позавчора розпочалася, а вона от якраз з приходом Трампа до влади, коли він став першим президентом, ця поляризація лише наростала. І яким чином ця поляризація буде впливати якраз також на цю сталість демократії, яка постійно була притаманна Сполученим Штатам Америки, на ті інституції, які мають забезпечувати баланс безпосередньо і стримуючи функції від, ну, подекуди рішень, які можуть зашкодити там інтересам Сполучених Штатів Америки. От для мене це питання поки що без відповіді. Те, що спостерігається, що наростання буде оцієї поляризації. І чому, власне, Байден вирішив балотуватися? От, я так думаю, не тому, що він, можливо, там особисто дуже хотів на другий термін ще йти, зважаючи там на і на вік, і на його можливості, але тому, що Трамп також вирішив йти. І розуміння Байдена в його парадигмі, лише Байден може, так скажемо, спробувати не допустити приходу Трампа повторно до влади, тому що і Байден, і демократи вважають, що це ерозія якраз тих демократичних процесів, навколо яких вибудовували Сполучені Штати Америки.
Чому Трамп, да, знову вирішив, так скажемо, після таких непростих для нього особисто також процесів стати ключовим і кандидатом номер один в республіканській партії? Невже всі республіканці хотіли, щоб Трамп знову резонував? Звісно, ні. Але він зумів акумулювати свій ядерний електорат, мати цю фінансову серйозну підтримку і підтримку еліт американських, хоча б частини американських еліт, для того, щоб реінкарнуватись і зараз знову стати республіканцем кандидатом номер один. Тому в нашому випадку залежність повна, на жаль, от від ситуації, яка відбувається внутрішньополітично електорально в США, вона є досить серйозним викликом, на мою думку. Ми можемо на певні речі впливати, дійсно працювати максимально з представниками як демократичної, так і республіканської партії, але подекуди інструментарій у нас також обмежений. Тому важливо, щоб всередині США розуміння було в ключових політичних лідерів, що пріоритетність підтримки України має безпосередньо продовжуватись в незалежності від їхніх оцих електоральних перегонів. Дякуємо, пане Богдане, що розтлумачили нам все так детально. Богдан Ференс, експерт з міжнародних питань, приєднувався до нашої розмови. Вдячні вам. Наостанок, пані Людмила, вибори будуть також і в Росії у березні. Так. І розуміємо, що цивілізований Путін світ називається вибори. Да. Так. Путін готується до нового строку, і не дивлячись на те, що як така популярність саме бойових дій, вона зменшується в російському суспільстві, щоправда, звісно, на умовах там припинення війни, на умовах Росії. Утім, все одно Путін йде на ці вибори не так, як прогнозувалося, що він буде зосереджений на внутрішніх проблемах, а знову ця войовнича риторика так висувала його на ці вибори теж представники окупантів, так, бойовиків, тощо. Чому обрав саме такий шлях і про що він має говорити нам і, скажімо, там нашим партнерам, так? Бо реально, як такої прям знову там ура патріотичної ось цієї більшості, яка була там 2 роки тому, зараз, як показують дослідження, немає. Чому тоді обран саме ось такий шлях, такий імідж? Розумієте, такий шлях, такий імідж, він все-таки для виборця, для росіян, він більш зрозумілий. Він більш, що таке внутрішнє? Внутрішнє, це треба говорити про економіку внутрішню, це треба говорити про ті самі яйця, скільки в них там вони коштують. А краще говорити про зовнішню рамку. Краще говорити, що в тебе от там є... Там ворог, і ми з ним боремося. І не забуваємо, що у все-таки амбіції Путіна самого, у нього ще такий синдром, пострадянський синдром відновлення. Він хоче відновити оцю велику імперську Росію. І в нього навіть в його риториці на сьогодні, вони, їхні кремлівські канали, що вони диктують? Ми помираємо за імперію, ми помираємо, у них вже не за Путіна стать, ми помираємо за імперію, да? І це для них нормально. Я останні їхні соціологічні там опитування були декілька днів назад, в інтернеті, реально мене, у них психотип повністю змінився. От для них померти стає нормально. Оце страшно. Тому що раніше трохи деякі були коливання у них. Але тепер є багато молодих людей, яким до такої степені вже промили ці мізки. І це у них, розумієте, це ж не тільки з каналів. Зараз дуже багато у них в тіктокі. У них запустилися цілі лінії в тіктокові, як померти за країну. Що ми боремося проти усього світу, того, що Росія несе свою місію. Місію, і саме от у них це їхня місія краще всіх. Тому що ось імперіалізм. Лісти, як вони говорять, вони, хоча вони самі імперія, але заявляючи Заходу, що вони, наприклад, нав'язують свою політику, а вони консолідують біля себе ті країни і борються за ті країни, які, щоб назад відновити оцю свою глобальність. Ну, ця комунікаційна стратегія, ви думаєте, змінюватися найближчим часом не буде? Вона зовсім не буде. Вона тільки буде навертатися все більше і більше. І не забуваємо, в цьому році вони головенствують в БРІКС. І після виборів, які ми всі знаємо, що вони повністю про міжнародну право, буде дуже цікаво, враховуючи, що 5 країн доєдналися, хто приїде в жовтні місяці, буде їх зібрання БРІКС, які лідери приїдуть. Тому що на фоні повномасштабної війни, то вибори у нас були, була війна України з Росією, але на це вже будуть вибори на фоні цієї повномасштабної війни, де були порушені всі права, де було визнано її терористом, де у нього є ордер уже,
І от дуже цікаво, хто приїде, і оце все визнає. Чи визнає Китай, чи визнає Саудівська Аравія. Тому дякуємо. Спостерігаємо і дивимося. Да. Дякуємо за ваш аналіз. Людмила Покровщук, доктор філософії, експерт з внутрішніх та зовнішніх політик, долучалася до нас сьогодні в студії. Дякуємо вам, до нових зустрічей. Вдячні. Ну, поговорили про Росію, поговорили про те, що фактично це імперія в рваних штанях, яка замерзає, але при цьому намагається зробити так, щоб замерзли українці. З приходом похолодань Росія може відновити атаки на енергетичну інфраструктуру України. Про це, зокрема, говорить речниця оперативного командування «Південь» Наталя Гуменюк. Каже, що росіяни продовжують нарощувати виробництво зброї, хоча й не у тому масштабі, що раніше. Росія здійснила не одну масштабну терористичну атаку проти цивільної інфраструктури України за останній місяць. Наймасованішої атаки з повітря ворог завдав 29 грудня напередодні Нового року. Українська протиповітряна оборона тоді збила 87 російських ракет та 27 ударних безпілотників. Усього 114 цілей з 158. Росія атакувала житлові квартали, об'єкти критичної інфраструктури, промислові, військові об'єкти. Жодний обстріл не обійшовся без наслідків. 32 жертви загалом. Але і після цього ворог не зупинився. Україну накрило масованою атакою ще 2 та 8 січня. Певен, наші глядачі усі пам'ятають це. Олексій Мороз, доброволець Збройних сил України, ветеран російсько-української війни, громадсько-політичний діяч разом з нами. На зв'язку, пане Олеже, вітаємо вас. Бажаю здоров'я. Навзаєм. Власне, 29 грудня, 2 січня, 8 січня максимально насичені по кількості безпілотників, ракет, різного калібру, різного штибу атаки по всій Україні. Під найбільшими прицілами зрозуміло, що, як завжди, і, на жаль, Харків, Київ і Західна Україна, зокрема Старокостянтинів. Дайте оцінку, будь ласка, тому, чому настільки ворог готувався до свят. Вони люблять дати певні, вони люблять приурочувати ці атаки до якихось подій в їхній голові намальованих. Але настільки щільного і настільки насиченого обстрілу України давно не було. А можливо, й не було. Чому так? Дивіться, ворога не треба недооцінювати. Ворог міняє, змінює тактику, експериментує. Ці атаки можна поділити розрізняти на два типи, на дві мети. Перша мета, вона військово-стратегічна. Та, це абсолютно правильно було сказано. Це взимку удари по об'єктам критичної інфраструктури, по енергоінфраструктурі України. Безперечно, по об'єктам військової промисловості, по складам і таке інше. А другі удари – це терористичні удари. Ми всі це прекрасно бачимо, як наносилися і наносяться удари, на жаль, по житловим будинкам, по скупченням людей, по площам, по вокзалам, по пологовим будинкам, по лікарням. І це так само елемент залякування українців. Якщо з першим він має на меті військові, скажімо так, отримання певних військових вигод, то другий момент – це залякування українців. Що стосується питання, чому вони завдають ці удари більш масованіше, кажу, вони змінюють тактику. У нас багато хто ворога недооцінюють, але не треба його недооцінювати, тому що російська ВПК працює і випускає ракети, в тому числі балістичні ракети, котрі, зокрема, дуже важко збивати. У нас плюс-мінус тільки одна система ПРО вміє їх збивати. Це система Петріот, котра надана нашими союзниками, Сполученими Штатами Америки. У нас їх, на жаль, не так багато, і ці ракети час від часу досягають своїх цілей. Вони такими ударами пробують прорвати протиповітряну оборону України масованими ударами. Хоча б 10-20% вони чітко розраховують потрапити в ціль. Та вони не можуть собі дозволити такі масовані удари, котрі були в перші дні війни, котрі були от нещодавно, як 29 грудня. Вони не можуть собі дозволити їх кожного дня. Але російська ВПК працює, вони випускають ракети. О, давайте про це, пане Олеже. От наскільки, зважаючи на інформацію, яка у вас є, так і на публічного, зокрема, вони зараз те, що називається, з коліс це роблять. Тобто, виготовили, відстріляли. Чи все ж таки вони створюють якийсь запас і потім
починають обстріли? Ні, тенденція говорить саме про друге, так? Тому що, от, наприклад, ракетні обстріли 29 грудня, кількість ракет говорить нам про інше, так? Говорить нам про те, що вони накопичують ракети, готують певний, скажімо так, уже сценарій. Тобто спочатку це були шахіди іранські, потім це були крилаті і балістичні ракети. Тобто те, що яку тенденцію ми бачимо зараз, тобто вони міняють сценарій, вони готують і вони розуміють, що з появою більш якісніших протиповітряних засобів в Україні, це не тільки система Patriot, але Patriot це, наприклад, найкраща система в світі, вона збиває навіть балістичні ракети. Тому, власне кажучи, не такий вже ефект буде від того, якщо вони будуть запускати там 10-15 ракет. Не буде такого ефекту. Ну і, на жаль, теж слід визнати, що цей приклад, цей сценарій більш вдаліший, тому що на початках ще до цього вони пробували меншою кількістю застосовувати і шахеди, і крилаті ракети, і балістичні ракети. І в відсотковому значенні досягнення цілі було значно гіршим, а в дуже багатьох випадках рівнялося нулю. Тобто 29 грудня і решта днів удари по українським містам, по Києву, свідчить про те, що, я думаю, вони повернуться до цієї тактики все ж таки масованих ударів, не таких частих, але масованих ударів, під свята, вночі, коли українці цього не чекають. Тому що, ну, повторюся, що я сказав на початку, це країна-терорист. Їм цікаво, і вони бажають того, щоб постраждало цивільне населення. Відповідно, це треба розуміти, та це вже очевидно. Ми маємо відповідні приклади. І маємо посилювати свою протиповітряну оборону. Абсолютно, пане Олеже, але з міжнародними терористами треба боротися не власноруч, а за допомогою все ж таки міжнародної спільноти, так, наших партнерів. І ми бачимо, що відповіддю ось на такі масовані обстріли стало обурення, обіцяння постачання нових систем протиповітряної оборони. Утім, якихось нових рішучих кроків, скажімо так, які могли б створити проблеми саме для Росії на глобальному якомусь рівні, чи хоча б, скажімо так, надати Україні далекобійну зброю, щоб можна було атакувати місця, звідки ці ракети летять. Цього немає, так? Тобто нам обіцяють лише посилення протиповітряної оборони, але вже розуміємо, що покрити усю країну, куди долітають російські ракети, на це може знадобитися ще там, ну, роки, певно. Про цю реакцію Заходу, так? Чому навіть ось такі терористичні атаки по житлових кварталах, підкреслюю, так, не викликають ось таких більш рішучих кроків? Так, то безперечно, я погоджуся з тим, що реакція має бути більш жорсткою, в тому числі реакція Заходу має бути більш жорсткою, тому що це країна-терорист. Так? Знову ж таки, тому що у нас щодня від атак Росії, чи то шахеди, чи то крилаті ракети, гинуть цивільне населення. І це, здається, ті цінності, котрі декларує ООН, котрі декларують багато інших світових організацій. І тут треба чітко називати речі своїми іменами. Терористи розуміють виключно мову сили. Терористи не розуміють якісь там благання, не розуміють якісь там обмеження в голосуваннях і так далі. Терористи розуміють виключно мову сили. І з терористами не варто вести якихось перемовин. Та, і це всі в світі переконані в цьому. Відповідно, абсолютно поділяю історію про те, що ППО і ПРО добре, окей, нам це не завадить. Але давайте говорити з ворога на його мові. Да, я погоджусь, ви кажете, перемовини з терористом... Надайте крилаті... От, розумієте, але попри те, що немає ракет дальньої радіусу дії, немає, при цьому продовжується бізнес щодо нафти, продовжується бізнес щодо атомної енергетики, так? І от таких от більш кроків, які могли б обмежити хоча б кількість грошей, які Росія зможе використати на своє ВПК, знову таки цього немає. От міністр закордонних справ України назвав чіткі кроки, на які мають піти наші партнери після ось цих масованих обстрілів. І знову таки, ну, реакцію ми побачили від наших найближчих партнерів. Утім, конкретно, чи можна взагалі, чи є такі кроки, які зможуть обмежити Росію у виробництві хоча б, так, ось цих ракет, щоб просто в них не було змоги випускати таку кількість? Чи, скажімо, вони так перебудувалися, що, ну, завадити їм ми не зможемо?
однозначно є технологічна Росія, може, в кількості техніки, та це серйозний ворог. Але Росія – це не технологічна країна, це країна з вкраденими технологіями, з відсталими технологіями, котрі їм постачають, ну, той же, наприклад, Іран. І, зокрема, тими ж далекобійними ракетами, крилатими ракетами це питання можна було б вирішити. Але, знову ж таки, та, я розумію небажання деяких країн це робити, тому що, ну так, полетять ракети, в тому числі в місце зберігання нафти, газу і тих речей, котрі вони досі не цираються купувати. Але про що це говорить? Це говорить про те, що нашій державі, нашій країні задля перемоги пора посилювати вплив у світі і пора підняти, серйозно підняти питання, це не якийсь космос, підняти питання про власне виробництво крилатих ракет, балістичних ракет. Вибачте, Україна – це ракетна держава. Це країна, котра запускала і досі запускає спутники у космос своїми ракетами, та у нас є ці технології. Відповідно, якщо західні партнери не готові відповідати на тероризм, та про це буде соромно, не вдасться потім заховатися і перед дітьми своїми ж буде соромно, що не покарали тероризм і потурали тероризму і торгували з тероризмом. А нам задля нашої перемоги, задля життя наших співгромадян нічого не залишається, як самим зробити те, що ми маємо зробити. А ми маємо знищити місця запуску цих ракет, місця стратегічної дислокації військ Російської Федерації і не тільки. Тому, користуючись вашим ефіром, користуючись нагодою, я закликаю і українську владу, і українців посилювати питання щодо власного виробництва далекобійної зброї. Я впевнений, це можливо при зменшенні, при реальній боротьбі з корупцією. Ми зможемо змотивувати наших вчених знайти кошти, в тому числі за підтримки міжнародних партнерів, тих країн, котрі нас по-справжньому підтримують, ми зможемо налагодити абсолютно так. Як говорила нашому воєнному командуванні, саме українськими зброєю українського виробництва, Україна має повні абсолютно права наносити удари по території ворога, по території Російської Федерації. По військових. Дякуємо. Олег Семороз. Доброволець Збройних сил України, ветеран російсько-української війни, громадсько-політичний діяч, був разом з нами. Вдячні вам, пане Олеже, за те, що приєднались до нашої розмови. Під час війни президентських, парламентських чи місцевих виборів в Україні не буде. На офіційному рівні це питання закрите. І не лише прямою нормою закону про правовий режим воєнного стану, президент Зеленський однозначно відповів на припущення про можливість ініціювати виборчі кампанії. Зараз час битви, а не виборів. У листопаді 2023-го всі фракції та депутатські групи, представлені у Верховній Раді, підписали документ про згоду проводити наступні вибори лише після завершення воєнного стану. Попри це, тематика виборів продовжує вкидатись в український публічний простір. Зрозуміло, що політичні змагання навряд чи можливо припинити навіть в умовах війни. Утім, загострення політичної конкуренції в ситуації, яка потребує максимальної єдності та консолідації, є як мінімум непродуктивним, а як максимум шкідливим. Розбрат та взаємне поборювання неминуче послаблять спроможність України оборонятися проти російської агресії та знаходити міжнародних союзників у цій боротьбі. Зокрема, про те, як нам зберегти ось цю єдність, так, і про те, чому дехто з, скажімо так, з активних учасників політичних процесів в Україні не зрозумів ось цю тезу про те, що вибори лише після війни, говоримо з Романом Кисленком, кандидатом політичних наук, який долучається до нас. Вітаємо вас. Доброго дня. Вітання. Пане Романе, побачили, як останнім часом збільшилася кількість якихось соціологічних опитувань про політичні рейтинги тих чи інших політиків, кому довіряють, кому не довіряють, і навіть не про інституції йдеться, а навіть про особистості. І от тут виникає питання, ну, от реально складається враження, що політична боротьба попри війну, вона триває, так? Хто це може інспірувати? Навіщо це потрібно? Адже ми розуміємо, що до виборів тепер вже... Ну, я думаю, що вони точно не на обрій, не до них не близько. Так, насправді це дуже позитивно, що нарешті поставили крапку в питанні, чи будуть вибори, чи не будуть, чи доцільно їх проводити під час війни, чи в принципі можливо. І 21 березня, якщо б вони проводились, Рада б мала призначити президентські вибори, але цього не відбулося. І отже, ми всі розуміємо, що поки чергові вибори не будуть проводитись. Щодо соціологічних опитувань, то це трохи дивне питання, наскільки зараз вони дійсно є репрезентативними з однієї сторони, а з іншої сторони, на підставі чого, яким чином
соціологи формують перелік осіб, постатей, яких вони включають саме до опитування, і потім такі результати, в принципі, і збурюють суспільство. З іншої сторони, зрозуміло, що політика так чи інакше, вона нікуди не ділась і вона не може дітись, тому що гарний політик завжди думає про вибори в будь-якій ситуації, і, на жаль, війна, чим довше вона триває, тим більше політики починають думати про вибори. І щодо консолідації, хотілося б сказати, що, ну, в принципі, немає суспільств, які повністю консолідовані або повністю знаходяться в стані конфронтації. І особливо в умовах відкритого суспільства, демократичного суспільства, не можна позбавити людей права голосу, так, і критики, можливо, влади. І саме у цього протистояння опозиція влада. І тому це ще раз підкреслюю, що навіть попри повномасштабну війну, агресію проти України, ми залишаємось демократичною державою, у нас є певна плюральність думок, і опозиція може критикувати і висказуватись. Якщо б у нас цього не було, тоді б ми могли говорити про там авторитаризм, тоталітаризм, але ж зараз це не так. І на це треба звертати увагу також. Угу. Дякуємо. До нас тим часом в студію приєднується Руслан Рохов, політтехнолог. Пан Руслане, вітаємо вас. Дякуємо, раді що бачити. Завітали. Справді, раді бачити. Отже, якщо говорити про вибори, здавалось би, що на офіційному рівні це питання справді закрите. Про це говорить президент, про це говорять всі. Але водночас, попри закон про правовий режим воєнного стану, знаходяться ті, хто продовжує розхитувати цю тему і, вочевидь, буде їх хитати далі і далі. Звідки ростуть ноги в таких розхитувальників? Давайте розбиратися. Давайте. Ну, по-перше, тут колега правильно зауважив, що в демократичних суспільствах, на відміну від автократичних, завжди існує плюралізм думок. Тобто йде дискусія щодо правильності чи неправильності шляху. Тому я би не стільки пов'язував з виборами дискусію, умовно таки, від центрові сили, які наразі відбуваються в противагу процесу єдності. Це, радше, дискусія не про вибори, а дискусія про той шлях, яким ми сьогодні йдемо. І до моменту, допоки не буде розколу в баченні двох різних шляхів, про вибори взагалі, в принципі, в суспільстві ніхто говорити не буде. Бо вибір – це інструмент зміни сценарію, по якому ми рухаємось. Якщо даний сценарій незадовільний, і сьогодні багато хто критикує з різних причин, і тут слушно і опозиція, і в суспільстві багато різних думок є, але разом з тим ми не бачимо альтернатив. Тобто, якщо ви кажете, що щось не так, якщо ви щось критикуєте, то пропонуйте. Якщо ви щось пропонуєте, то будьте готові брати за це відповідальність. І до моменту, допоки не з'являться альтернативні бачення щодо того, як би мали би ми рухатися в даній ситуації, хто більш компетентний, хто більш спроможний в якості експертної думки і команди, яка здатна зреалізувати альтернативне бачення, про вибори, я думаю, що в суспільстві дискусія починатись не буде. Це хотіли би дехто, щоб це було. Різні групи, які бачать падіння довіри до влади, намагаються стимулювати бажання суспільства до виборів. Але, як політехнолог, я розумію, що до моменту, доки не з'явиться альтернативний підхід до того, як би мало би розвиватися ситуація в Україні, і допоки не з'явиться чітке розуміння, що це альтернативне бачення, здатна реалізувати альтернативна команда, ніхто в суспільстві говорити про вибори не буде. Це правда, що після війни, на вашу точку зору як політтехнолога, після війни всі рейтинги будуть унульовані, скажімо так, і перед виборами все одно після війни буде абсолютно нова гонитва, типу, і там будуть нові змагання? Я можу точно сказати, що якщо ми сьогоднішню соціологію, до прикладу, візьмемо будь-кого, там КМІСа, Центра Разумкова, будь-якої служби, яка займається дослідженням, зараз я можу гарантувати, що результати виборів будуть зовсім іншими. Тому що це зріз думок станом на сьогодні, а вибори будуть в іншому горизонті. На той момент, коли будуть вибори, людей будуть турбувати інші проблеми. Сьогодні ми консолідовані щодо спільного ворога. Ми розуміємо, що всі приватні або колективні групові проблеми можуть вирішуватися після того, як вирішиться питання війни. А коли відступить питання війни, і кожен повернеться до приватних проблем, ми побачимо, що в кожному вони різні, в кожного досвід різний пережиття війни, в кожного різні травми, в силу різної динаміки перебування. Хтось був за кордоном, хтось був всередині, хтось постраждав більше, хтось постраждав менше, в когось є втрати родичів, сім'ї, близьких. І це зовсім інше сприйняття ситуації, ніж ті, хто був не в цих обставинах.
І очевидно, що все це будуть різні групи впливу використовувати з тим, щоб тягнути ковдру на свій бік. І очевидно, що це буде значно відрізнятися від тієї картини, яку сьогодні ми спостерігаємо. Сьогодні ми радше бачимо політологічні спроби створити якусь конкуренцію. Очевидно, що головнокомандувач ні разу не говорив, що він має політичні амбіції чи хотів би бути політиком. Радше я навпаки чув з різного кола оточення, що він не збирається. Але ми бачимо, як системно дехто ставить його в дослідження. І от була дискусія, що з'явилася велика кількість, насправді не з'явилася. Кожен місяць відбувається дослідження. Просто деяким сторонам, яким сьогодні це вигідно, вони почали оприлюднювати ці результати. Адже до цього не робилися. І тоді вони починають аналізувати, а про що свідчать ці цифри, починають інтерпретувати. В цьому є і політтехнологічність, тому що будь-яке дослідження, воно показує, що зараз відбувається в суспільстві, якої думки суспільства щодо різних проблем. І водночас дозволяє різним зацікавленим сторонам трактувати, а що це означає і на що це вплине. І, власне, я думаю, велика кількість демонстрацій результатів якраз пов'язана саме з цим. От давайте про те, про що свідчать останні дослідження, запитаємо Юрія Олійника, кандидата політичних наук, керівника дослідницьких програм Недержавного аналітичного центру Української студії стратегічних досліджень. Пане Юрію, вітаємо вас. Власне, про останні цифри, які настрої зараз панують серед українців щодо проведення виборів, надто тоді, коли країна живе в стані війни. Вітаю, слава Україні! Героям слава! Власне кажучи, ми бачимо регулярне опитування щодо доцільності самих виборів. Вони показують, що 70-60% населення жорстко не приймають цю ідею. Це в цьому є внутрішня правда, тому що, на жаль, вибори – це дуже добра штука в демократичних умовах, в умовах мирного часу. Тоді як в умовах війни ситуація йдеться про інші пріоритети, пріоритети виживання, пріоритети консолідації. І ми бачимо, що навіть давніх демократіях, в тому ж самому давньому Римі, була традиція, коли загроза для держави, то влада дається диктатору, вибори відкладаються, а вже після закінчення цього жорсткого стану з нього все вимагається, все судиться, власне, він тоді несе відповідальність. Але під час війни має бути певна мобілізація зусиль, а не розхитування суспільства. Інший фактор. Можливо, на деяким радникам на Заході, чи і людям, які політикам підхопили цю ідею всередині країни, здається, що вибори так просто провести. Насправді це ціла процедура, яка забезпечила... Мені сподобалася теза, пане Юрію, ймовірно, ви підтвердите. Так, що вибори – це не процес вкидання папірця в ящик. Тобто це, насправді, значно більш глобальний процес, який під собою має ще купу різних, скажімо, механізмів. Давайте спочатку почнемо, який механізм. Має бути агітація, має бути можливість для депутатів, кандидатів спілкуватися з населенням. Має бути виборчі комісії сформовані, які діятимуть майже в кожній школі. Відкрито, туди люди мають приходити, збирати дані. Потім має бути цей день голосування, люди мають приходити, ці всі бюлетені звозити. І, в принципі, хто гарантує, а ніхто не гарантує, що не буде тривоги, не буде ракетних ударів по областях, військових центрах, а по центрах, власне, дільничних комісіях, окружних комісіях. Ніхто не гарантує, що ворог не буде на ці скупчені людей атакувати. Це перше питання, тобто безпеки немає. А хто на фронті є? Люди, які близько мільйона людей задіяні або на фронті, безпосередньо, або в силах оборони в тилу, вони мають змогу, не мають змогу прийняти. І як буде проходити спілкування з кандидатами, як буде ця скринька ходити. Люди, які за кордоном є, які залишаються нашими громадянами і планують повернутися після війни в Україну. А окуповане населення, яке чекає нашу армію, воно як проголосує. Це перший фактор. Другий фактор – це можна обійти, зробивши якийсь електронний спосіб голосування через Дію, але, знову ж таки, де довіра буде, що там вибори не сфальшовані? Де буде реально на окупованих територіях люди боятимуться, можливо, заходити, свої дані давати в ці електронні системи? Тобто дуже багато питань, які призведуть до того, що ці вибори серед населення будуть нелегітимними. І сили, які програють чи наберуть менше результат, вони аргументуватимуть, що вони цих виборів не визнають. І логічно.
І це тільки розхитуватиме суспільство, розхитуватиме довіру до влади. Ну і, звичайно, виборча конкуренція, вона неодмінно передбачає взаємну критику відкрито. А ця критика ведеться, але вона ведеться конструктивно зараз більш-менш. Хоча є, на жаль, дуже багато ексцесів, коли перестає бути конструктивною ця критика. Багато речей в час війни втаємничені, багато речей є, щоб ворог не здогадався. Вони не оприлюднюються повністю. Багато є спеціальних засобів інформаційного впливу, які є спрямовані на вороже населення, на ворогів. І це все треба розуміти. Так, да, ми розуміємо, пане Юрію. Вибори неможливі. Так, абсолютно. Власне, давайте тоді от вже щось окреслили, в чому полягає небезпека, така буквальна, та, яку можна відчути на собі. Пане Руслане, щось, можливо, не назвали з того. Для того, аби вкотре наші глядачі, ми для себе відфіксували вкотре, що чому проводити вибори під час військового стану все ж таки є небезпечним. Ключове – це визнання результатів. Все решта – це техніка. От ви писали, що має бути зроблено. Якщо б в результаті будь-чого була довіра до результатів, вибори можна було б проводити за необхідності суспільної. Сьогодні є розуміння, що неважливо, який буде результат, сторони, які не отримають бажане, будуть підважувати довіру до результату. І це означає, як тільки буде якийсь привід для того, щоб визнати їх недійсними, вони будуть визнані недійсними. В даних умовах це очевидно стане на зараз, що всі будуть намагатися зробити, тому що ніхто не буде миритися з тим, що він програє вибори. А це вже говорить, що вони неможливі, тому що не буде довіри. Зроблять їх шляхом голосування традиційного, скажуть, що не взяло багато мільйонів виборців в участь, хто хотів би взяти. Візьмуть голосування електронне, скажуть, що воно сфальшоване. Тому неважливо форма і спосіб організації, хоча можна було б шукати зараз, які були б бути механізми, можливо, там турецький досвід, кілька днів, можливо, там бомбосховище тощо. Будь-що, що б ми не говорили, в даних обставинах буде піддано сумнівам і результати будуть невизнані. А це значить, що вибори будуть нелегітимні. Це означає, що жодної користі з них не буде. Тому що вибори робляться лише для того, щоб дати новий мандат довіри на наступний цикл на новій владі, щоб вона мала можливість зреалізовувати власну політику, своє бачення сценарію для країни. Якщо це неможливо, то й сенсу в таких виборів нема. Потрібно шукати альтернативні шляхи. От в Ізраїлі ми бачили також, була ситуація не в такому масштабі, як в Україні, але подібного, де була різка неспровокована терористична атака, а в результаті політичний клас був вимушений консолідуватися, тому що очевидно, щоб опозиція критикувала владу на предмет того, що не було належно підготовлено, не було належно зреаговано, не захистили життя і так далі, і так далі. Для того, щоб це уникнути, там пішли на консолідацію, технічне, там, да, спільний якийсь уряд. Це говорить, що потрібно шукати механізми продовження довіри. Питання зараз не у виборах, а питання, як зробити так, щоб в суспільстві продовжувалася довіра до сценарію і стейкхолдери, зацікавлені сторони в суспільстві, там бізнес-середовище, громадяни, наші партнери мали довіру до того курсу, який відбувається, і розуміли, що це найкращий з можливих. Можливо, існують кращі, але вони неможливі. Потрібно, щоб всі стали розуміти, що те, що робиться сьогодні в Україні, точно найкраще з можливого. І ніхто не піддає сумніву, що всі сторони в процесі докладають максимум зусиль, щоб цей сценарій був реалізований. Абсолютно з вами погоджуюся. Насправді, от те, що зараз в країні тривають дискусії, зокрема політичні, щодо нового закону про мобілізацію, теж свідчить про те, що попри війну конструктивна критика і обговорення ініціатив, наприклад, Кабінету міністрів, от як в цьому випадку Міністерство оборони, це теж насправді здорове суспільство. От, пане Романе, ми зараз спостерігаємо так і заяви різних політичних фракцій, які стосуються ось цього законопроекту. Так? І от це як симптом дискусії політичної під час війни, наприклад, цього доволі чутливого законопроекту. Про що він може говорити? Насправді це ще раз демонструє те, що є дискусія і можна в дискусії вийти на якийсь конструктивний фінальний варіант. І ми бачимо, як комітет працює, збирається постійно. І найтакі найчутливіші моменти законопроекту намагаються прибрати. Але ж знов-таки необхідно розуміти, що дискусія дискусією, демократія демократією, а є питання
національної безпеки, захисту держави і, в принципі, захисту суверенітету. Тому тут необхідно знаходити баланс між демократією і саме доцільністю викликаної поточної ситуації. А як ви вважаєте, ну от якщо аналізувати заяви, які лунають зараз, наскільки небезпечно, що ми бачимо, деякі політичні гравці намагаються використати ось цей процес обговорення законопроекту про мобілізацію для того, щоб набрати певні політичні бали на майбутнє? Мені здається, що ті політичні актори, які намагаються виїхати, додати собі певні електоральні плюси на цьому законопроєкті, вони, в принципі, здебільшого усвідомлюють, що їх майбутнє в політиці достатньо ілюзорне, і це підтверджують останні соціологічні дослідження. Тому, насправді, це якась певна закономірність в Україні, да, коли з'являються певні популістичні пропозиції або заяви від вже таких наших традиційних політиків по найболючіших питаннях для суспільства. Але мені здається, зараз суспільство настільки трансформується, що це вже не матиме ніяких наслідків і результатів для таких акторів. Панове, а давайте від зворотнього підемо. Пане Руслане, ви наводили приклад ізраїльського досвіду, почали говорити про турецький досвід. Ви можете поділитися і розтлумачити, що це за досвід такий проведення виборів під час бойових дій? І наскільки бойових дій, скільки досвід, коли проводиться не в один день. Але в Україні це проблема, тому що в нас є таке поняття. І наскільки так, і наскільки це до нас дотично і можливо імплементувати нас? День виборів. Угу. Це означає, що день. Один. У нас не тиждень виборів, не два тижні виборів. І з цим пов'язана проблема очного голосування понад день. Хоча практика є, там, в тому числі, наприклад, Сполучені Штати тривали під час голосування почтою, коли там не один день, а кілька тижнів можна визначитися і відправити конверти. Це технічно можливо. І, умовно, той конверт розкриють у день виборів. Угу. Уявімо собі ситуацію таким чином. Таке голосування авансом. Питання буде ключове, тобто ми з експертами аналізували, було дискусії багато на цю тематику. Найвужче місце в голосуванні в конвертах – це переконатися, що це було добровільне голосування, а не з примусу. Що хтось не стояв поруч, не примушував якось голосувати, потім запакувалося і чесно дійшло до скриньки, де потім рахуються голоса. На жаль, пересвідчитися цьому буде неможливо. Немає жодних засобів, ресурсів, ні людей, які б могли б це упередити. Тому я відразу почав з того, що всі можливі варіанти, їх багато у світі, там турецький, кілька, можна тиждень голосувати тощо. Це говорить про те, що інструменти, які в світі використовуються, неможливі в Україні в силу ряду причин. В силу того, що в нас триваюча війна, в силу того, що в нас велика кількість нездоволених сторін, які будуть підважувати довіру, і в умовах відсутності довіри це буде підривати наступну владу. Неважливо, чи це буде переобрана влада, чи це буде будь-яка якась інша влада. До неї не буде довіри по причині, що суспільство не буде довіряти. І ключова історія, наприклад, з точки зору інтересу громадян, реалізація активного права балотуватися і бути обраним, мати можливість голосувати і бути обраним. Багато кількість вже говорили, там біля 8 мільйонів з різними оцінками за кордоном. У нас багато військових, яких, очевидно, не зможуть відпустити, тому що вони будуть вести бойове чергування, а вони не зможуть ані балотуватися, ні голосувати належним чином, ні почути кандидатів, сценарії і так далі, тому що вони будуть зайняті іншими. А це значить, що вибори демократичними бути не можуть, тому що вибори демократичні – це коли є можливість донесення різних думок, можливість почути різні думки, побачити різні сценарії, оцінити спроможність різних команд і обрати найкраще, на думку громадянина. А в даних обставинах це неможливо. Тому сьогодні важливо думати про створення таких обставин, а за яких обставин це буде можливо. І друге, про створення належного законодавства, яке би було придатне для здійснення активного і пасивного права вибирати максимально великою кількістю громадян. Тому що, на мою думку, якщо в нас цього року і не буде виборів, то в нас колись будуть вибори. І повірте мені, в день, коли в нас колись будуть вибори, в нас будуть існувати ризики, що прилетить ракета. Якщо нам хтось пообіцяє в Кремлі, що не буде нічого запускати, це нічого абсолютно не означає. Тому що обіцянка Кремля не варта паперу, на якому вона написана. Це всі ми прекрасно знаємо з історії. Це означає, що в нас будуть різні виклики.
І сьогоднішньо, очевидно, Виборчий кодекс не дає відповіді на них. Виборчий кодекс, який сьогодні у нас є, він написаний для мирних часів, які були до війни. Сьогодні у нас абсолютно інша реальність. І після війни ми ніколи не повернемося в попередню реальність. У нас буде якась ще нова, ще якась інша, з новим прийшнім досвідом, з новим розумінням необхідності, але не така, як була. Це означає, що закон про вибори потрібно змінювати. І ми були на кількох дискусіях, зокрема, була презентація така непублічна думок щодо того, якою має бути виборча система. Керівник НАЗК і Центральної виборчої комісії висловлює щодо того, які мають бути, або це може бути перехідне законодавство, не зміни в цей, а якийсь спеціальний закон для наступних виборів. Але очевидно, що по чинному законодавству забезпечити можливість участі всіх охочих взяти участь у виборів – це нереально. Давайте про єдність трохи нашу поговоримо. Ми пам'ятаємо, як 2 роки тому під час повномасштабного вторгнення українці були абсолютно єдині у головних тезах, що стосувалися, скажімо так, бачення України як незалежної суверенної держави. І так само, така сама ситуація залишилася, звісно. Утім, певні процеси через те, що дехто втратив близьких на цій війні, дехто зараз пережив скруту фінансову, хтось був вимушений поїхати. Ці певні думки, вони можуть змінюватися, так? І хоч і не критично, але по таких чутливих питаннях іноді українці дедалі частіше починають відповідати, що ну так чи інакше, через там да вплив війни, вони змінюють свою думку, скажімо так. От якщо говорити, пане Юрію, якщо говорити про ці зміни у загальних таких основоположних тезах, які українці підтримували 2 роки тому, чи змінилися вони на сьогодні, чи можемо бачити якісь тривожні, так скажімо, тенденції, так, на які особливо варто звернути увагу? Ну, є, звичайно, і позитивні моменти, негативні. Позитивні пов'язані загалом, як це не цинічно кажучи, що війна людей трохи привела до розуміння, що Росія є загрозою, що треба свій суверенітет захищати, що треба єднатися. І те єднання, яке було, скажімо, восени, літом 2022 року, воно, звичайно, чітко пов'язано з тим, що люди розуміли, є реальна загроза державності, що сюди прийдуть і росіяни, і буде і геноцид, як це було в Бучі, як це було в Маріуполі. І треба ж це зупиняти. Зараз, з одного боку, ці наративи, це розуміння, що з Росією треба до кінця воювати, відвоювати наші території, якимось шляхом забрати наш суверенітет і робити все, щоб Росія ніколи не могла більше загрожувати. Це знання стало таким нормальним і, в принципі, це позитивний елемент. Але на нього накладаються більш тактичні речі, що саме зараз робити. Тому що закидаються, через певне йде розслабленість, особливо в тилових регіонах за останній рік, що людям здається, що війна вже далеко, вже по суті, якщо немає перемоги, вона дуже близько, що не буде загрози всій Україні, вже ніколи, що насправді не є так, тому що Росія залишається потужним, на жаль, поки що військовим гравцем. І якщо ми не зробимо все можливе у 2024 році, можливі і дуже негативні сценарії, не вистачає оцього розуміння реальності загрози екзистенційної. Тому і до якісь знову все зростають через російську пропаганду, яка хитро діє через своїх агентів впливу в Україні, які видають себе патріотів. Всі вони говорять про що якісь треба примир'я. Ну, на жаль, і західні певні агенти впливу російські це продукують. І, на жаль, ці ідеї виборів, вона чітко пов'язана з тим, що давайте якесь замороження, і в момент цього замороження нам треба провести вибори, перезавантажити систему. Хоча на нинішніх умовах, на жаль, оце замороження буде неефективним, бо Росія зможе передихнути, зможе знову консолідуватися, що вона дуже сильно зараз потребує. Тому, звісно, нам треба це розуміти, це населенню треба доводити, доносити інформацію, пробуджувати цю ідею, що екзистенційна загроза всім, вона ніде не ділася. І ті удари, які були 29 числа, 2 січня, вони тільки сигналізують, що це може повторюватися і повторюватися, тому і нічого ще зараз не вирішено, особливо в умовах зменшення можливого, ми не сподіваємось на це, але слід розглядати варіант
зменшення підтримки військово-політичної заходу. Тому нам потрібна та консолідація на наступний рік, яка в нас була в 2022 році. Абсолютно погоджуємося. Дякуємо, пане Юрію, що розставили правильні акценти. Юрій Олійник, кандидат політичних наук, керівник дослідницьких програм недержавного аналітичного центру Українські студії стратегічних досліджень, долучався до нашого ефіру. Спасибі. Пане Руслане, згадали Росію. Уявімо ситуацію, що стається так, що вибори в Україні під час війни таки проводяться. Наскільки б це було на руку Росії? Ну, я не думаю, що Росія є зацікавлена в цьому виборах, тому що це дозволяє мати знов на 5 років легітимного президента, легітимну владу в Україні. Насправді, ключовий ризик для України – це підвішена демократія, адже всі ключові гравці в Сполучених Штатах, в Росії, в березні, в Європі відбудеться велика кількість виборів. Біля 145 країн світу цього року будуть мати вибори різного рівня. І виявиться так, що минулого року фактично термін легітимності, який довірили владу парламенту, збіг кінця. В цьому року у нас 5 років закінчується президенту Зеленському. І ключова загроза, що західні демократії, якісь гравці, які будуть мати вплив, особливо для нас чутлива тема виборів в Сполучених Штатах, які відбудуться цього року вже, в листопаді, якщо якась сторона, яка переможе, скаже, дивіться, ми можемо вести перемовини з Путіним, заставляти його якось до якогось примирення і на якихось поступки, бо там він є легітимно обраний, як нам бути з Україною? І в цьому є ключова загроза. Я думаю, що якщо і будуть в Україні вибори в досяжному горизонті, рік-два, скоріше за все, будуть пов'язані саме з потребою бути легітимним для західних суспільств. Тому що сьогодні, як це було не парадоксально, чи оксюмороном, Російська Федерація буде підривати довіру до України, до української влади, по лінії, що термін демократії закінчився, що ця влада мала мандат довіри і підривати довіру до інституту з тим, що дивіться, ви ж всі переобрані, а ваш колега, з яким ви домовляєтеся, в якому ви даєте ресурси, поворотні в тому числі, він не є з мандатом довіри. А що буде, якщо наступна влада скаже, дивіться, ви ж давали тому президенту, а що тепер з нами? І довкола цього будуть ключові спекуляції. Підриваючи і без того складні ситуації в переговорах щодо надання і зброї, і фінансування для України, яке потребує, ми розуміємо, що у нас 45% видаткової частини – це гроші наших партнерів західних, поворотні в тому числі. І довіра в цих моментах, коли беруться великі ресурси, під добре, чесне слово, є ключовим ресурсом. І тому саме з довірою буде пов'язана потреба чи відсутність потреби у виборах. Тому варто сьогодні думати про те, а як в альтернативний спосіб шукати інструментів підвищення, продовження довіри, підвищення, продовження легітимності і використовувати той досвід, який сьогодні був, в тому числі і в Ізраїлі. Ми говорили про формування уряду, в тому числі демонстрація власного прикладу. В Ізраїлі поширилися активно списки дітей, членів Кабінету міністрів, які воюють в Цахалі. І навіть є вже загиблі. Це ключове, що пояснює. Дивіться, ми просимо вас іти в армію, і ми при цьому не лицемірюємо, наші діти там в армії. І наші діти там гинуть. І це ключове, що ми по один бік берегли, ми разом. Ми не якісь є привілейова каста влади, яка віддає накази, сама сидить позаду. І от довкола цієї довіри сьогодні мала б точитися суспільна дискусія, як зробити так, щоб слово продовжувало мати вартість, щоб сьогодні і влада, і в опозиції, і інші гравці поза парламентом думали не про рейтинги і вибори, а як перемогти у війні, а не мати кращі плацдарми для участі виборів. Оце сьогодні ключове питання для України, на мою думку. Панове, пан Руслан, давайте ви, потім пан Роман теж репліку скаже. А оцю російську сліду в цьому розхитуванні, вкидуванні в чергове теми виборів в український публічний простір, розхитування цього маятника – отут, російського сліду, хвоста, ви не бачите? Слід є в тому, що якщо мати великий запит на вибори і не мати виборів, то не будеш мати довіри. І от тут є інтерес Російської Федерації. Якщо всі будуть хотіти виборів, всі будуть розуміти, що вони потрібні, а їх не буде... Або ця тема буде штучно підігріта, а вона підігрівається, ми це бачимо. Дивіться, контекст, є процес. Є зацікавлені, вони будуть робити, що вони хочуть, для того, щоб отримати, що вони хотіли мати.
Але це питання корекції і підігрівання ситуації, яка все рівно в динаміці, коли люди живуть, очікують. Тобто в них було певне очікування щодо дійсності. Потім вони стикаються з реальністю, воно не відповідає очікуванням. В них починається невдоволення. Це видно по соціології в динаміці. Не в залежності від того, що, які сторони роблять. Якщо на початку, наприклад, вторгнення, позиція консолідації суспільства була на такому рівні, що будь-яка критика від будь-кого всередині, з українського політикуму, відразу множила його на ноль, в нього довіра ще стрімкіше падала, то зараз це не відбувається. І через це ми бачимо зростання кількості критиків, тому що контекст змінився. Для суспільства перестала бути критика неприйнятною по причині, що вони вважають, що деякі кроки, якщо говорити так скромно, робляться не в той спосіб, який би мали би. І значить, що в умовах відсутності виборів, коли можна обрати інший сценарій з іншими кроками, єдиний спосіб впливати на кроки чинної влади, яку змінити неможливо, це піддавати її критиці. Тобто ситуація склалася таким чином, що критика наразі є легітимною в незалежності від волі внутрішніх чи зовнішніх рубців України. Це є об'єктивний стан речей. І тут питання лідерства влади. Як зробити так, щоб знову повернутися в той стан речей, коли всі консолідовані через lead by example, веди своїм прикладом. Я не випадково згадав приклад, який підтвердили, що є діти міністрів, які загинули в Ізраїлі. Покажи сам. Не кажи, як треба. Покажи, як треба. І саме демонстрація того, як має бути, і нівелює контекст. І тоді неважливо, що буде пробувати робити Росія чи будь-то інший. Тому що критика не працює доти, доки суспільство вважає, що те, що говориться, не має нічого спільного з дійсністю. Як тільки приходить відчуття, що те, що говориться, дійсно має щось спільне з реальністю, тоді ця критика проростає, буяє і впливає негативно на Україну. Пане Романе, ви слід цей російський бачите в розхитуванні теми виборів під час війни в Україні. Наскільки він яскравий, якщо так? Ну, насправді, як на мене, дискурс щодо необхідності проведення виборів став не таким активним, як він був там минулого року або навіть восени. І з іншої сторони, хотілося сказати, що вибори – це завжди конфлікт. В мирний час також це конфлікт, це певне там протистояння. І тому, якщо проводити вибори в умовах, коли в нас є зовнішній потужний ворог, то мені здається, це тільки на руку було б саме Російській Федерації розпочати певний внутрішньополітичні конфлікти. І потім, як вже казав колега, поставити під сумнів результати виборів і грати саме на питаннях легітимності таких виборів. І тут насправді є загроза, яка може відходити від Російської Федерації, якщо проводити вибори зараз. Пане Романе, а от ми говорили сьогодні посередковано про оцю екзистенційну так, загрозу з боку Росії. І от такі страшні нагадування, як масовані обстріли, які ми бачили в канун Нового року, вони є якраз тим самим нагадуванням про те, що війна триває. Нещодавно Володимир Зеленський в інтерв'ю в Новому The Economist заявив про те, що українці ніби втратили відчуття оцієї екзистенційної загрози. І наскільки це дійсно так, і що може зробити держава, так, чи яким чином ну, основні такі стейкхолдери можуть об'єднати українців і нагадати їм, що ну, війна триває, так, і оця загроза, яка була 2 роки тому, просто загроза знищення української державності, вона нікуди не поділася. Мені здається, після таких обстрілів, які були, зокрема, і в Києві, і в інших регіонах, то ніяких інших нагадувань немає. І, в принципі, всі мають усвідомлювати і розуміти, що війна триває. І просто якось заглиблюватись в контекст і бачити, як розвивається Російська Федерація, наприклад, і що вони впроваджують на полі бою, що кажуть наші Збройні Сили України щодо зіткнення з ними. І, звичайно, тут питання цінностних вимірів, що для людей є пріоритетом і які цінності їх об'єднують. І, можливо, в даному контексті саме там питання міфотворення, як штучне, так і масове, виходить на перший план, тому що політичний міф – це не завжди негатив. Вони надають певного сенсу і якоїсь візійності майбутньому, і необхідно, щоб ті, хто мають змогу їх продукувати, робили так. І це б стало певною базою для суспільного усвідомлення
цих загроз. Панове, давайте... Так, продовжуйте. І також питання трохи хочу додати, що, наприклад, так, у 2014-2015 році так, всі бачили, що відбувається на сході України і якось переймалися. Але чим довше це все тривало, тим менше, на жаль, на це звертали уваги і думали про те, що Україна знаходиться, вже тоді знаходилася в стані війни. І насправді, чим далі від лінії фронту розмежування і обстрілів, тим, мабуть, так влаштована людська свідомість, вона просто намагається забути, витиснути саме ці негативні сприйняття реальності. Дякуємо, пане Романе, що допомагали розбиратися. Насправді так, пам'ятати про єдність і про оцю загрозу, яка нікуди не зникла, дуже важливо. Роман Кисленко, кандидат політичних наук, долучався до нашого ефіру. Дякуємо вам. Маємо ще кілька хвилин, і хочеться, пане Руслане, поговорити про те, що Росію чекають процеси, які вибори. Називають виборами. Цивілізований світ називається виборами, а в них відбувається, ну, казна що. Вони будуть проводити, обіцяють, що проводитимуть, і вочевидь це зроблять на окупованих українських територіях: Луганська, Донецька область, Херсонська, Запорізька, звісно, Крим. Вони готуються, Путін заявив, довго мовчав, заявив, зрештою, що він таки йде. Можливо, якраз оці масовані обстріли 29 грудня, 2-8 січня, ми побачили і відчули на собі. Чи є якраз це через передвиборчою кампанією, через оцей сценарний їхній план, який розписали в Кремлі, бо вочевидь йому потрібно йти на вибори з якимись результатами, а їх, ну, я принаймні не бачу. Може, ви бачите їх? Ну, він обіцяв, да, фактично, задекларовані власне, цілі були, це звільнити умовний народ Донбаса, тобто вийти на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей. Я думаю, що вони будуть докладати зусиль, щоб до березня їх звільнити, і сказати, ми свої задачі виконали, навіть більше, окрім звільнення народів умовних Донбасу, ми ще, бачите, і Південь звільнили. Помогли рускоязичним. Так, а виглядає. Як сюди вписується масований обстріл 100 ракет? Я би не пов'язував вибори з ракетним обстрілом. Це черговий акт терору українців. Правда, вони не дочекалися морозів. Я думаю, що був розрахунок, щоб якби, коли зараз при мінус 15. Ну, вони просто в Підмосков'ї почали замерзати і, можливо, не подивилися прогноз погоди. Не думаю, що це пов'язано з такими речами. Насправді, намагання тримати під терором, страхом і так далі, вони чомусь вирішили, що українці – це росіяни, і що росіяни під страхом, під загрозами коряться владі, що за таких умов українці злякаються, будуть вимагати якихось там перемовин для того, щоб отримати спокій і відсутність обстрілів. Ну, українці – це не росіяни, для нас свобода – це, власне, недарма було у нас «Freedom is our religion» на Майдані, довгий час банер висів, свобода – це наша релігія, тому ключова цінність свободу, можливість обрати майбутнє своє без диктовки з Москви чи з будь-якого іншого місця, це важливо для нас цінністю. Ну, а пане Руслане, до вас, як до політтехнолога, щодо аналізу оцієї кампанії, яку розгорнув диктатор Путін перед голосуванням в Росії, так, перед новим своїм терміном. Ми пам'ятаємо, був період ще зовсім нещодавно, коли Путін переходив до риторики такої, типу, мовляв, Росія готова сідати за стіл переговорів, це Київ не хоче йти домовлятися. Були навіть повідомлення в західних СМІ із посиланням на неназвані джерела про те, що Росія шукає посередників для того, щоб проговорити, скажімо так, ті процеси, які можуть привести до або заморожування конфлікту, або припинення бойових дій. Тепер ми знову бачимо, що і під час прес-конференції і Путіна, і під час його зустрічі з окупантами знову лунають здебільшого вже тези войовничі. Тобто знову про те, що ми від своїх цілей не відмовляємося, тобто будемо продовжувати цю війну. Знову ж таки, з точки зору політтехнологічної, на яких тезах зараз іде Путін і саме чому на них? Я не аналізував вибори Російської Федерації, тому що там давно вибори не є виборами, там є велика театральна постановка призначення когось з наперед визначеним результатом, все решта – це можливість показати зацікавленим сторонам. Зазвичай це робили для західних спостерігачів. Легітимізація. Сьогодні, коли Росія
побила горщики, умовно продемонструвала свою справжню сутність, що це авторитарний режим з імперськими амбіціями. Очевидно, що нікому не потрібно демонструвати легітимність виборів. Їм чхати на думку міжнародних спостерігачів і визнання чи невизнання результатів виборів. Це говорить, що вони просто намалюють результат, і їм все рівно, що про це подумає Захід. Вони будуть демонструвати, виконувати свої задачі, що їм ключові. Це зберігати бажання матерів відправляти своїх синів на фронт через ресурси, тільки середній рівень життя якості в глибинця не через в Москві. Фінансові ресурси. Так, дивіться, якщо раптом щось з вашим сином трапиться, вас, дивіться, вам машину дадуть, ще якісь там допомоги і так далі. А в умовах відсутності досяжного горизонту досягнення таких матеріальних благ, це для них стає одним з можливостей збагачення, і вони таким чином замирюють совість свою, що відправляють дітей фактично на смерть в Україну. Тому це радше буде пов'язано з цим. І максимально на що зосередяться насправді, це консолідація еліт. Тому що єдина загроза, яку дійсно, я як людина, яка розуміється на процесах впливу на владу, бачу в Російській Федерації, це потенційний заколот еліт. Я не вірю в бунт мас, на це вони не спроможні. А от в потенційний заколот еліт можна було б грати такий сценарій, але для цього потрібно мати консолідовану гру західних еліт і західних спецслужб України на цю ціль. Очевидно, що Росія розуміє, що це зона загрози, і вони будуть намагатися якимось чином задобрити, дати пряник, показати кнут, яким вони будуть бити тих, хто буде демонструвати інакомислення, і намагатися максимально продемонструвати, що хто в обоймі, хто з владою, той має доступ до ресурсів, може не переживати за своє світле, багате, заможне майбутнє. І якщо він раптом подумає пограти про те, щоб пограти проти влади, то влада гарантує, що така людина, такий представник олігархату російського, позбудеться всього своїх статків, і він, і його діти, і його сім'я. Дякуємо. Пане Руслане, хочеться завершити чимось нашим, українським, достото. І ви говорили про те, що ключове, що нам потрібно на теперішньому етапі здійснити усім суспільством, це розбудувати довіру. Можна у нас буквально зберігти, хвилинка. Може, чи розбудувати, як правильно використати слово? Так? Коректне слово не звідти. Ревіталізувати. Рецепт можна від вас на одну хвилину? Довіра – це завжди не про слова, а про вчинки. І влада, як та, хто, який фактично в умовах сьогоднішніх довіряє екзистенційно як до інституту, не до прізвищ, тому що іншої в нас немає, і це наша влада, має взяти лідерство, lead by example, демонструвати правильні кроки. Є велика кількість світових практик в умовах складних і Першої, і Другої світової війни, і окремих терактів, що робили ті чи інші лідери націй. Сьогодні треба демонструвати це. Коли сьогодні люди бачать, що десь хтось здійснює корупцію, а корупція в умовах війни – це мародерство, і ми не бачимо посадок, ми чуємо, що хтось щось взяв, і ні разу за ці роки війни не чули, що хтось десь сів. Дуже складно зберігати довіру, коли бачать, коли люди, які мали б боронити країну, розкрадають її, і продовжувати віру, йти, битися за це, адже з'являється відчуття цинічних подвійних стандартів. Сьогодні варто продемонструвати, що у нас єдиний стандарт, що всі думають не про вибори, не про краще становище, а всі думають про перемогу і що він в тій чи іншій ролі може зробити для того, щоб ця перемога наступила якомога швидше. Сподіваємось, нас зараз почує максимально велика кількість. Вас почує Руслан Рохов, політтехнолог, був сьогодні Дякую. З нами. Вдячні Дякую. Надзвичайно, що завітали до нашої студії. Сьогодні згадувала вже останні обстріли, зокрема в контексті оцієї єдності, так, і в контексті того, як не варто забувати, що війна не просто триває, а є загроза навіть українській державності, і ця от екзистенційна загроза, вона нікуди не зникла, так. Б'ють росіяни з різної зброї, комбіновані атаки, одна з останніх атак по Києву і великим мегаполісам українським взагалі була названа найбільшою комбінованою ракетною атакою у світі, і от про те, чим саме б'є Росія, так, скільки в неї залишилося цього добра, скажімо так, умовно, так, будемо говорити далі. От, зокрема, російська армія востаннє випустила по Києву 10 аж ракет «Кінжал», ну, 2 січня, не востаннє, і усі їх збили сили протиповітряної оборони.
Наприклад, військовий експерт Олександр Коваленко, який час від часу вітає до нас у гості, стверджує, що ворожа ескадрилья налічує 12 перехоплювачів МіГ-31К. Це такі модернізовані літаки, які є носіями аеробалістичних ракет «Кінжал». За інформацією порталу «Білоруський Гаюн», у грудні 2022 року в Білорусі загорівся двигун одного із таких МіГів-31К, а на початку минулого року інший перехоплювач евакуювали для ремонту. За словами Коваленка, один з літаків так і не вийшов з ремонту, а у другого – регулярний помпаж двигуна, що робить виконання бойових завдань дуже ризикованим. Пуск 10 ракет замість 12 лише підтверджує ці дані. У середині 2022 року експерти Defense Express повідомили, що у Росії на озброєнні є 20 літаків МіГ-31К. І лише три екіпажі, які здатні застосовувати ракети «Кинджал». Тож, скільки одночасно «Кинджалів» може запустити Росія та в якому стані є авіація, будемо аналізувати далі. Анатолій Храпчинський, експерт з авіації, долучається до нашого ефіру. Пане Анатолію, вітаємо. Вітаю. Дійсно, от Катя влучно дуже зазначила, під час останніх ракетних атак були, ну, судячи з кількості ракет, які можна було випустити з МіГів, було використано менше літаків, ніж, ну, як ми уявляємо, є в Російській Федерації. Чому? Ну, насправді, та кількість літаків, які вона піднімає і може експлуатувати під час обстрілів, обмежена. Тому що ми розуміємо, що окрім того, що є кількість літаків, є кількість ракет, підготовлених безпосередньо для залпу, плюс ворог робить свою тактику бою. Тобто він розраховує, ці ж комбіновані атаки відбуваються там за рахунок там певної кількості ракет типу Х-101, Х-555, Х-55 або навіть балістики. Тому, власне, та кількість – це якийсь із, ну, видів тактики зі сторони Росії. Але, знов-таки, як бачимо, вся тактика – це більше всього тероризм і безпосередньо саме намагання влучити якомога більше в цивільну структуру. Пане Анатолію, щодо можливостей проводити ось такі масовані ракетні обстріли, так, я вже казав, що назвали, якщо не помиляюся, найбільшою у світі комбінованою ракетною атакою, одну з останніх атак по столиці, по українській і по іншим містах. Наскільки нині, зважаючи на ту інформацію, яка є публічною, є можливість у Росії такі атаки продовжувати і надалі, ось такі, коли там по 100 цілей одразу летить по Україні? Тут треба розуміти, за рахунок чого ці відбуваються атаки. Тобто наявність ракет або наявність безпосередньо літаків, якими вони це здійсняють. Тому тут саме по наявності літаків і по підготовленості літаків ми можемо казати про відстані або від проміжок часу, саме, власне, як відбувалися оці останні три атаки. От про кількість ракет, то ми бачимо, що останнім часом довгий час не використовувалась безпосередньо стратегічна авіація для обстрілів, і, власне, було накопичення. Зараз те, що вони накопичили, вони намагатимуться за цей зимовий період використати. Тому, власне, приблизний такий, мовити, їхній почерк, так би сказати, да? От, ми вже бачимо. Ну, от ви кажете, накопичення, так? Ну, наприклад, 100 ракет, да? Якщо можемо зараз, ну, приблизно хоча б проаналізувати, який час треба військово-промисловому комплексу Росії для того, щоб виробити 100 ракет, щоб зробити ось одну ось таку масовану атаку по Україні? Ну, якщо казати безпосередньо про 100 ракет, то наші спецслужби казали приблизно, що таку саме кількість вони можуть випускати за місяць. Тут треба не забувати, що саме ці ракети, які вони випускають, вони не є надто високотехнологічні. Більшість комплектуючих, які вони складаються, це ті комплектуючі, які були розроблені ще 80-ті роки. І, власне, цими потужностями, які у них є, залишилися, як то кажуть, на радянських ще потужностях, вони це можуть робити. Але, знов-таки, є певна кількість санкцій, які все ж таки зможуть обмежити навіть ті потужності, які у них є зараз. За рахунок чого навіть ось такі невисокотехнологічні ракети все ж їм вдається? Я не кажу зараз про кінжали, наприклад, так, де ми можемо, там, ну, образно кажучи, там, Петріотом над Києвом їх збивати. А якщо ми говоримо про такі менш технологічні ракети, які все одно проходять нашу систему ПВО, за рахунок чого? Ну, рахуйте, у нас відбуваються комбіновані обстріли, використовуються різні типи ракет.
Потім ракети ці використовують довгі маршрути, тобто вони постійно змінюють свою позицію, і це суттєво навантажує протиповітряну оборону. Ці постійні обстріли, ми ж бачимо, що майже щовечора ми бачимо постійно прильот шахедів. Це теж навантаження на протиповітряну оборону і пошук безпосередньо тих коридорів, де б вони могли проскользнути незамітними. Пане Анатолію, давайте поговоримо про те, що окрім масованих обстрілів України, які ми спостерігали 2-8 січня, росіяни ж насправді влучають ще й по своїх власних селах, містах, по містечках на тимчасово окупованій території України. Ми можемо 2 числа, 2 січня згадати, як вони в Воронезькій області потрапили село Петропавлівка. Деревня, напевно, вона в них і називається. Влучили там, знесли 9 будинків, люди загинули. Це все назвали аварійним сходженням снаряду. Потім було рубіжне, наше українське рубіжне, як сам туди так само прилетіло. І от британська розвідка говорить про те, що нас чому так відбувається, процитую, схильність Росії до інцидентів з боєприпасами, що зберігається і спостерігається останнім часом. Ймовірно, посилюється недостатньою підготовкою і втомою екіпажу, що призводить до поганого виконання тактичних дій під час місій, наголошують в розвідці Британії. За вашою оцінкою, це втома? Це виснаження? Що це? Це не втома. Це, по-перше, насправді, якщо казати безпосередньо про бойову підготовку екіпажей, то там є певні проблеми. Щодо безпосередньо сходу таких боєприпасів. Те, що ми бачили саме в цій російській деревні, це завдяки тому, що сход цієї ракети був безпосередньо в житловій частині Росії. Саме тому Росія використовує полігони для пуску ракет там, де буде мінімальна кількість людей. Тобто або це Каспій, або полігон біля Енгельсу. Тому що насправді те, що ми бачимо, те, що реально те, що впало, там набагато більше падає. Тому що є і деякі відео на російських пабліках, де в брянських лісах знаходили ракети, таке ж так само, які падали, втрачали курс. Угу. Вони можуть якось це використовувати. Зрозуміло, що вони не скажуть, що там погана бойова підготовка, або що вони будуть звинувачувати, звичайно, українську сторону. Як ще вони інформаційно можуть використати такі випадки, їхні прорахунки, їхні... Ну, російська пропаганда здатна на багато речей. Угу. Вони випускають саме найкращі зброю, у них гіперзвукові ракети. Але, власне, саме з цими кінжалами є певні проблеми, тому що, наприклад, 14 розробників гіперзвукових систем зараз знаходяться в російській буцігарні за ізміну родини. Тому, власне, я думаю, що тут можна очікувати що завгодно, а нам безпосередньо треба посилювати протиповітряну оборону, спілкуватися з нашими закордонними колегами щодо надання нам більше зброї, і так само і ракет, і все інше, щоб нам допомогло би на шляху до перемоги. Останнім часом пам'ятаємо заяви, зокрема, з боку Америки, про те, що Росія вже використовує зброю від своїх союзників по ось цій вісі зла, да, і поки хоча в Україні не можуть підтвердити заяву США, що Росія вже використовувала ракети північнокорейські, так, під час обстрілів. Утім, днями от координатор Ради нацбезпеки Білого Дому Джон Кірбі повідомляв, що наприкінці грудня боєприпас, зроблений в КНДР, впав у відкритому полі в Запорізькій області. Ну, а речник повітряних сил Збройних сил Юрій Ігнат казав, що уламки усіх ракет, які обстрілюють Україну, ретельно вивчаються. І на сьогодні важко сказати поки точно, виготовила їх країна-терорист чи союзники. Давайте почуємо. Військово-промислові комплекси Росії та Північної Кореї тісно пов'язані, так, тому там технології дуже багато, де російські, обмін технологіями. Тому, ймовірно, що балістичні ракети, які вони можуть передаватися Росії в Кореї, дечим схожі на ті, які Росія виготовляє сама. Тому зрозуміти, яка це там корейська чи російська, ну буде важко, тому що ракета, яка ще й по балістичній траєкторії атакує, ну вона при підриві вона розривається на тисячі уламків, і ідентифікувати можна, знайшовши щось вціліле, ну і з якимись маркуваннями і так далі. Ну я думаю, що Сполучені Штати щось таке знають.
Пане Анатолію, якщо врешті Росія таки отримає ось ці балістичні ракети від Росії, ну, скажімо так, і почне їх використовувати активно проти України, чим нам це загрожує, чи зможе впоратися українська протиповітряна оборона зі збільшеною кількістю ось таких цілей, які необхідно буде збивати? Ну, я погоджуюсь з паном Ігнатом, насправді, те, що всі ці країни використовують технології, які були ще розроблені з радянських часів. Тому насправді казати про щось нове це не буде так. Якщо казати безпосередньо про роботу протиповітряної оборони, то ми бачимо, як що наша протиповітряна оборона швидко навчається і справляється з навіть з новими загрозами. І тут треба зазначити, що насправді протиповітряна оборона України наразі має, мабуть, найкращі результати і побудована вона ешелонованою. І завдяки чому справляється з багатьма різними ракетами. Це дивіться, да, це при такій кількості, навіть такі великі, як, наприклад, там 100 ракет за один раз. Утім, якщо Північна Корея, наприклад, такі, ну, передасть оці ракети, про які, ймовірно, Росія домовилася із Кім Чен Іном, то ця кількість може збільшитися, тобто може бути вже там більш ніж сотня за раз ракет, якщо будуть нові поставки. Тут треба розуміти, що Росія намагається замінити те, чого в них нема. І справді посилює саме за рахунок країн, які готові надати. Так, наприклад, як Іран надав ті ж самі шахеди. Тому, насправді, я би не казав би, що це буде збільшення якоїсь кількості. Скоріше за все, Росія намагається поновити ті запаси, яких в неї не вистачає. Пане Анатолію, яку поведінку ворога ми будемо спостерігати найближчим часом, найближчі тижні, місяці, особливо чим ближче до виборів в Російській Федерації? Ну, насправді, від Росії не можна очікувати нічого, крім як тероризму. От, основні, вони звикли відноситися так зі своїми громадянами. Тому, власне, вони розраховують так само і використовувати агресію проти України. Тому очікувати можна будь-що завгодно, але знов-таки до кожного такого виклику Україна готова. І я думаю, що щось потужнішого, ніж звичайний черговий обстріл, вони не зможуть предоставити. Угу. Дякую, пане Анатолію. Анатолій Храпчинський, експерт з авіації, долучався до нашої розмови. Вдячні вам надзвичайно. Ну, а друзі, ви пам'ятаєте, що як би добре не працювала українська протиповітряна оборона, все одно падають уламки, і дуже важливо під час повітряної тривоги не ігнорувати ці сигнали, а потурбуйтеся про власне життя та здоров'я та про здоров'я своїх близьких. Адже жодні військові, жодні наші герої або пілоти, працівники протиповітряної оборони, ніхто з них все одно не зможе убезпечити вас від падіння ось цього залізяча. Тому будьте пильними. А останню годину... Для вас в цій студії працювали Олексій Гуман, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру. Залишайтесь, будь ласка, в безпеці. Побачимось.